Салям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Мая Буты в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные события, новости сегодняшнего дня. Ну а для начала я предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас нашего журналиста Романа Спиридонова. Прямо из Ньюзрума он расскажет, какие же новости готовят сегодня вечерние выпуски «Заман». Рома, привет, мы слушаем тебя. Привет, Гульсум. Мы работаем над тем, чтобы новости службы новостей «Заман» вышли вовремя и были наполнены важной и оперативной информацией. И по традиции они выйдут в эфир в 19:00 и в 21:00, но на крымско-татарском. А пока я расскажу, что мы готовим для наших телезрителей, что будет в наших выпусках вкратце. Украина представила крымскую платформу в ОБСЕ. Заместитель министра иностранных дел Украины Мине Джипар во время онлайн-брифинга для делегаций государств-участников предложила странам-участницам присоединиться к крымской платформе и принять участие в инаугурационном саммите, который состоится в Киеве 23 августа 2021 года. По ее словам, очень важно совместно искать ответы на весь комплекс последствий временной оккупации Крыма и держать эту проблему в постоянном поле зрения международного сообщества. А заместитель министра обороны по вопросам европейской интеграции Анатолий Петренко представил ОБСЕ факты, подтверждающие милитаризацию оккупированного Россией Крыма, Донбасса и региона Азовского и Черноморского морей. Я напомню, 26 февраля президент Украины Владимир Зеленский издал указ о создании организационного комитета по подготовке и проведению учредительного саммита Крымской платформы, а также поддержки крымско-татарского языка и защиты прав крымчан. Страны ОБСЕ подтвердили в очередной раз поддержку суверенитета и территориальной целостности Украины, решительно осудили нарушение прав человека в Крыму и милитаризацию полуострова. Нам не присущи ни терроризм, ни экстремизм. Так, ветераны национального движения крымских татар из Белогорска выступили с открытым обращением к народу, выражая свою поддержку и солидарность всем политзаключенным Крыма. 17 февраля этого года сразу в нескольких районах Крыма прошли обыски, массовые обыски, после которых были задержаны 6 человек, среди которых 5 это крымские татары. Азамат Июлов, Ашар Шихаметов, Ленур Сидометов, Тимур Ялкабов, Эрнест Ибраимов и Олег Федоров. Это вот последние задержанные российскими оккупантами на полуострове. Их безосновательно обвиняют в организации участия в террористической деятельности. Сегодня арестовывают сыновей и братьев, стариков и женщин. А завтра будете арестовывать младенцев. Так обратились старейшины к оккупантам. Они потребовали освободить всех незаконно задержанных. Ну и еще из новостей, которые приходят из оккупированного полуострова, там дорожная полиция проводит спецоперацию «Антинавальный», ни много ни мало. Там придумали новую причину для остановки и проверки документов у водителя с целью предотвратить акции в поддержку российского оппозиционера. Вот такой разговор с оккупационным гаишником записал крымский блогер Сергей Владимирович. Правда, после того, как он потребовал объяснить, на каком основании сотрудник дорожной полиции назвал такую причину остановки, старший патруля заявил, что блогеру это послышалось. В это трудно поверить, наверное, что это происходит на самом деле, но вот есть видеодоказательства, этот разговор записан на видео, и мы предлагаем вам сегодня в наших выпусках его посмотреть и послушать. И еще из новостей из оккупированного Крыма. Жители Фароса обратились с челобитной к российскому президенту Владимиру Путину. Они возмущены масштабной застройкой местного парка, там, где вырубают деревья, бесценные, драгоценные, точнее, ливанские кедры, можжевельники и другие редкие породы просто вывозят. Поляны уже распаханы бульдозерами. Люди даже провели акцию протеста, протестуя против застройки парка, но результата никакого нет. Оккупационные власти заявляют, что в парке строится детский оздоровительный лагерь, а сам парк сохранится. Люди не верят и уповают на царя-батюшку, то есть президента соседней страны оккупанта Владимира Путина. Они говорят, что местные чиновники покрывают уничтожение природной достопримечательности. Авторы обращения считают, что
кремлевский владелец дворца в курортном Геленджике должен вразумить своих якобы неуправляемых марионеток. Ну вот это коротко то, о чем мы будем рассказывать сегодня в наших выпусках. Я напоминаю, что на украинском языке этот выпуск будет в 19:00 в нашем эфире, а на крымско-татарском в 21:00. Гульсум. Спасибо тебе, Рома. Это был наш журналист Роман Спиридонов. Прямо из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски. Заман, подключайтесь к нам в эфир. Мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +380 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Телеканал АТР большими буквами. Это наш адрес. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Там вы можете смотреть наши программы как в онлайн-режиме, так и все программы в записи. Ну и, как я сказала в начале нашего эфира, мы обсуждаем ряд важных новостей в рамках марафона «Сейф АТР. Голос Крыма» має бути в эфире, так как финансовые проблемы телеканала АТР все еще не решены. С нами сейчас на прямой связи политический аналитик Максим Джигун. Пане Максиме, вітаємо вас. Доброго вечера. Пане Максиме, мы уже на протяжении 4-й недели ведем марафоны с призывом возобновить финансирование телеканала АТР, которое сегодня перекрыло Министерство по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий, но как таковой реакции ни от Резникова, ни от премьер-министра, ни от офиса президента, ни от самого президента все еще нет. Как вы думаете, нас просто не слышат или не хотят слышать? Ви знаєте, для мене ця ситуація виглядає дуже парадоксальною, зважаючи на той факт, що станом на сьогодні українська влада демонструє і намагається демонструвати активний рух в напрямку по реінтеграції Криму. І те, що сьогодні чи не єдиний телеканал, який є орієнтований саме на Кримський півострів, він не є трансльований в повній мірі, і те, що в нього виникають проблеми, для мене це величезна загадка і такий самий біль, як і для вас, оскільки я вважаю, що АТР має з'являтися і звучати в ефірі. Чи те, чи не чують, чи публічно ігнорують, питання залишається відкритим, оскільки українська влада станом на сьогодні, вона занадто розрізнена, і в ній є величезна кількість груп впливу і інтересу, в тому числі і антиукраїнських абсолютно, які лише й намагаються що робити, це те, аби притискати свободу слова, аби не давати можливості справді демократичним проукраїнським телеканалам діяти, так само, як і окремим особам в Україні, і в сфері, скажімо, уряду, і на телебаченні, в медіа, і в інших сферах абсолютно. Тому однозначної відповіді немає. Але той факт, що президент неодноразово заявляв, як ми з вами знаємо, про те, що АТР має фінансуватися, і це є одним із пріоритетів діяльності і уряду, і президента України. Я дуже сподіваюся, що ця проблема має бути почута, і, що найважливіше, вона має бути вирішена, а не тільки почута, оскільки публічних 26 числа, когда возникли финансовые проблемы, тогда еще, но в этом году пока что никакой официальной реакции нет. Хорошо, они игнорируют наши призывы, да, но они игнорируют и призывы Европейского парламента, который четко в своей резолюции в рамках ассоциации с Европейским Союзом сказал и даже настоял на том, что Украина должна немедленно возобновить финансирование телеканала АТР. Разве вот это правильно, то, что они делают сегодня, игнорируют решения и рекомендации Европейского парламента? Это же не просто резолюция, она же была подписана в рамках ассоциации с Европейским Союзом. Безперечно, я з вами згоден. І те, що вже вдаються до того рівня, що і західні наші партнери заявляють про це відкрито і підписують документи, це є свідченням того, що, вочевидь, заблукала, пішла не в тому напрямку, загубилася українська влада, і вона не дає можливості нормально функціонувати телеканалам, тим більше до яких немає запитань з приводу того, що вони транслюють в своєму ефірі, з приводу їхньої проукраїнської позиції, з приводу їхньої демократичності. Питань жодних не виникає. Звичайно, мене як пересічного українця тішить той факт, що
президент України і Рада національної безпеки і оборони діють активно на напрямку протидії проросійській пропаганді в Україні. Але те, що разом із тим, що вони закривають, скажімо, телеканали відверто пропагандистські і проросійські, то чомусь вони не чують голосу, скажімо, своїх друзів, своїх сателітів, які лише й допомагають розвиватися Україні, звучати, доносити позицію до кримського населення, так, України. І цього немає. І особливо в період, коли у нас настільки глибока інформаційна криза на сьогоднішній день, оскільки українці, які знаходяться в Криму, вони не чують України. Вони чують переважно от проросійські і російські телеканали, на превеликий жаль, тому що в них немає інших варіантів, до них не можна достукатися. І маючи сьогодні такий прекрасний інструмент для того, аби комунікувати з людьми, які там живуть, вони його просто втрачають. Тому для мене це питання, яке для вас залишається відкритим, але я дуже сподіваюся, що завдяки ось таким інформаційним кампаніям, як проводите ви, за рахунок того, що ми піднімаємо це питання і ми про нього говоримо, влада має його почути і найближчим вже часом вирішити цю проблему, аби вона не з'являлася не тільки цього року, так, чи тільки там ці півроку, але й не з'являлася в принципі, оскільки це має бути одним із пріоритетів діяльності держави. Дякую вам за підтримку. Давайте перейдем с вами к обсуждению сегодняшних новостей. Вот сегодня появилось такое информационное сообщение, что первый заместитель министра иностранных дел имени Джапар презентовала в ОБСЕ крымскую платформу и пригласила государство принимать в ней участие. Саммит, который должен состояться уже в августе месяце 23 числа. Давайте вместе послушаем ее цитату. Дуже важливо спільно шукати відповіді на весь комплекс наслідків тимчасової окупації Криму і тримати цю проблему в постійному полі зору міжнародного співтовариства. Давайте попробуем с вами смоделировать. 23 августа в Киеве проходит саммит Крымской платформы. И с чем приходит Украина туда? То есть с какими достижениями в направлении деоккупации полуострова на этом саммите может похвалиться государство Украины? Так, я почну з того, що в принципі ідея з приводу організації цієї кримської платформи і комунікація з різними сторонами, скажімо, в цій ситуації з підтримкою Заходу і залучати туди Росію обов'язково, це рух в правильному напрямку. І це, мабуть, один із небагатьох таких періодів зрушень, так, по кримському питанню, оскільки ми протягом тривалого часу жили в той час, коли інформації про Крим, так, про стратегію повернення півострова не було в принципі. Тому, звісно, що я радію, коли з'являється це питання на порядку денному, про нього комунікують і до обговорення якого намагаються залучити якомога більше сторін, тим паче сторін демократичних. З іншого ж боку, інформації якоїсь про те, як ведуться ці перемовини, що хочуть саме обговорювати, в якому форматі, чи є в Україні така дорожня карта по поверненню Криму, і що, власне, хоче просити Україна в західних партнерів, окрім санкцій, так, про які ми знаємо, поки що невідомо. І цієї інформації ніхто не розголошує. В мене виникає запитання при умові, що запрошують, власне, там Сполучені Штати, Туреччина буде брати участь, європейські країни будуть брати участь, скоріше за все, в цьому обговоренні. Що має сказати Україна, яким чином їх зацікавити до того, аби вони долучалися? Звісно, що зовнішній світ, він завжди буде відстоювати демократичні цінності, процедури, те, що Крим незаконно окупований. Але що, окрім цього, ми здатні запропонувати Заходу і до якого процесу їх долучити? Оце наразі найбільш критичне питання. Тому задля того, аби ця розмова, яка буде в серпні, Кримська платформа, аби вона не закінчилася на гострих заявах медіахвилі і на тому кінеці фуршеті, так би мовити, після Заходу, потрібно запропонувати конкретний покроковий план дій, як українська держава намагається реінтегрувати Крим, як вона намагається боротися за уми українців, кримських татар, які знаходяться в Криму сьогодні, як вона має змушувати російську владу виводити свої війська, закривати військові бази, вирішувати ті проблеми і збитки, так, покривати, які вона нанесла за час анексії. То есть, по сути, Украина должна предоставить некий план действий, даже стратегию деоккупации и реинтеграции Крыма и Донбасса?
Однозначно, тут справа в тому, що окрім України в цьому процесі навряд хтось може бути зацікавлений так, як мали би бути ми. І тому зовнішній світ він не настільки відслідковує цю тему. Про це вже неодноразово казали. Кожного разу, коли нам кажуть політики, що будуть їхати там в ПАРЄ, будуть їхати в Раду Європи, будуть їхати на засідання ОБСЄ чи в Сполучені Штати і піднімати питання Криму, то з'являється найголовніше, що ви змогли запропонувати для того світу, аби він відреагував на це, якось нас підтримав. Тобто розмов заради розмов нам не потрібно. Скажите, пане Максима, а как вы думаете, вот окей, давайте представим Крымская платформа, вот что говорит Украина, да? Что она готова представить на этой платформе? Можете ли вы хотя бы назвать 3 или 4 практических шага, которые сделала Украина уже в направлении деоккупации полуострова, с чем она придет на эту платформу и расскажет? Так, ви знаєте, ви мене застаєте в тій ситуації, коли мені дуже важко щось сказати, оскільки я про ці кроки, якщо і чую, так, то вони зовсім поверхневі і якихось реальних змін я не бачу. От хотілося сказати, що з'явився цей проект з телеканалом «Дом» і інша інформаційна ніби політика по відношенню до Криму. Але це здавалося б крок вперед, але коли я дивлюся на те, що АТР не фінансують і канал знаходиться в абсолютному фінансовому скрутному становищі, то це 2 кроки назад. Так, і як досягнення це подати також не можна. Що стосується якихось економічних більше санкцій і єдності позицій в парламенті, то її також немає, оскільки в парламенті є відверто проросійські групи, які блокують будь-які рішення і намагаються завжди їх якось призупинити. Тому ми живемо в період такої глобальної конфронтації і хаосу певного в Україні, з якого вийти, на жаль, дуже складно. Тому от зараз, власне, за цей час, що залишився до серпня, у влади є повний карт-бланш, повнота влади, всі можливості для того, аби ці напрямки підігнати і запропонувати вже Заходу, скажімо, консолідованому, якісь свої шляхи і бачення, як надалі діяти. Давайте подключим к нашей дискуссии сейчас народного депутата Украины, фракция «Слуга народа» Нелю Яковлеву. Она с нами на прямой связи. Пані Нелі, вітаємо вас. Доброго дня, рада вітати. Доброго дня. Скажите, с чем на Крымскую платформу, на саммит Крымская платформа 23 августа придет Украина? С какими предложениями? В первую очередь нам следует отметить, что само создание Крымской платформы и тот первый саммит, который должен состояться, это уже будет большой международный прорыв. Потому что все-таки в течение 7 предыдущих лет мы не видели такого объединенной площадки для того, чтобы обсуждать вопросы Крыма. Более того, мы понимаем, что уровень представительства на этой платформе должен быть очень высокий. И даже последний указ президента касательно Крыма, что касается и создания организационного комитета, и стратегии деоккупации, это как раз и есть элементы подготовки к проведению Крымского саммита. А входите ли вы в этот организационный комитет? На сегодняшний момент такого предложения не поступало. Угу. Но все же, отвечая на мой вопрос, ведь если состоится Крымский саммит, отличная идея, отличная инициатива. Я уверена, что мы услышим очень много важных, нужных тезисов. Снова будут звучать отличные лозунги. А что дальше? Алло. Алло. Да, мне продублировать свой вопрос? Да, если можно. Все же, вот возвращаясь к первому моему вопросу, с какими предложениями придет Украина, вот если не говорить о тех тезисах, которые там прозвучат, я уверена, что прозвучат важные тезисы о непризнании оккупации полуострова, о поддержке территориальной целостности Украины, да, вот лозунги, но кроме лозунгов, что еще будет на этом саммите? Смотрите, уже Минэджипар озвучила то, что финальным действием проведения саммита должна быть декларация. Естественно, там будет ряд тех политических лозунгов, о которых вы говорили, осуждение действий Российской Федерации, милитаризация Крыма, преследование крымских татар. Уже также сказано, что это не будет длинный документ, то есть он будет иметь действительно политический характер. Важно, что в этом ключе, что это будет открытая площадка, к подписанию этого документа могут присоединиться все страны. И насколько я правильно понимаю те слова, которые были озвучены, то есть
маленькая победа в международных институциях. И, без сомнения, мы тут говорим про гуманитарные компоненты. Это то, что касается пересечения админграницы и той инфраструктуры и доступа к административным услугам крымчан. То есть это те компоненты, которыми мы занимаемся сейчас. Скажите, а как много стран уже подтвердили свое участие в Крымском саммите, есть ли у вас такая информация? На сегодняшний момент я знаю только старые заявления, те, которые были ранее. Почему? Я думаю, что министерство будет выдерживать, иностранных дел будет выдерживать некую паузу. Поскольку уже действительно, как вы сказали, вчера была презентирована и призыв стран ОБСЕ присоединиться к Крымской платформе. Также США призвали уже присоединиться другие страны ООН к Крымской платформе. Поэтому я думаю, что сейчас список не будет очень активно обновляться, его скорее будут представлять ближе к проведению мероприятия. И вот еще что хотела спросить. Вы сказали, что после того, как состоится Крымский саммит, будет подписана декларация. А что после? Видите ли вы какую-то институциональную дальнейшую модель этой крымской платформы, которая будет работать? Я вижу ее в таком ключе, что должна быть коммуникация на разных уровнях представительства. То есть, условно, по принципу нормандского формата. Есть уровень глав государств, есть уровень премьер-министров, есть уровень министров иностранных дел и, возможно, как в рамках нормандского совета, нормандского формата политических советников. Но в нормандском формате там ограниченное количество участников, всего лишь 4 страны. Я думаю, что здесь тоже будет определенно небольшое количество участников по финалу, тех, которые будут готовы работать системно с этой темой. То есть не только присоединяться к политической декларации и поддерживать территориальную целостность Украины, а действительно стать основными членами, постоянными участниками последующих действий в Крымской платформе. А что касается России? Россия приглашена, насколько мне известно. На положительный ответ участия никто не рассчитывает, и мы понимаем, что заявления со стороны Российской Федерации на сегодняшний момент, они уже достаточно конфликтны, и, собственно говоря, все проведение Крымской платформы с их стороны оценивается как провокация. Спасибо большое. Это была народный депутат України, фракция «Слуга народа» Нелли Яковлева с нами на прямой связи. Пане Максиме, как вы считаете, насколько важно участие России? Ну, скажімо так, без Росії будь-яка участь схожих заходів, так, і їх проведення, вона відразу втрачає свою цінність і якість, скажімо, і ефективність, що найважливіше, оскільки всі розуміють, що ключі від вирішення і питань Криму, і питань Донбасу, вони лежать в кишені в Путіна, і доки він не захоче їх дістати і відкрити ними двері, так, до звільнення цих територій, нічого не буде. От. Інша справа в тому, що єдину практичну користь, яку я можу бачити із проведення таких заходів без участі Росії, це, власне, документування ось цими всіма державами фактів, значить, порушення прав людини, фактів анексії, фактів порушення усіх, скажімо, норм міжнародного права і українського законодавства, так, задля того, аби потім, коли врешті-решт, а рано чи пізно це станеться, Путін піде від влади і, можливо, не факт, але можливо, Росія переживатиме процес трансформації, так, від жорсткої авторитаризму, жорсткого до демократії. Ось, можливо, тоді це вже матиме більший зміст, так, і матиме практичну користь. Ну і другий момент, можливо, який матиме користь від цього, це те, щоб за рахунок ось цих західних наших партнерів, які будуть брати участь у Кримській платформі, нарощувати інформаційну хвилю з приводу Криму, просувати, лобіювати нові санкції проти Росії, які можуть лише посилюватися, так, в нинішніх умовах, і діяти в такому напрямку. Але до якихось конкретних, скажімо, кроків і змушення Росії на Заході цьому відступати, так, від своїх займаних позицій без участі Росії буде вкрай складно. Тому, звичайно, що Росію хотілося б залучити, але ми всі розуміємо, що там немає також дурних осіб у владі, які б просто так ішли б на діалог, знаючи, що вони здійснили міжнародне правопорушення, і вони просто порушують всі можливі закони, які тільки можна в даному разі.
Сегодня появилась такая новость. Обвинительный акт в отношении бывшего депутата Верховной Рады Автономной Республики Крым, который подозревается в государственной измене и посягательства на территориальную целостность Украины, передано в суд. Об этом сообщает пресс-служба прокуратуры АРК. Давайте послушаем цитату. Розслідуванням встановлено, що в 2014 році звинувачений спільно з іншими депутатами Верховної Ради Криму зрадив присязі на вірність Україні і проголосував за прийняття ряду постанов з метою легітимації дій Росії щодо окупації території Криму та міста Севастополя, а також їх незаконного входження до складу Росії на правах суб'єкта федерації. З нами зараз на прямому зв'язку Ігор Ребров, начальник відділу прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Пане Ігоре, вітаю вас. О каком бывшем депутате идет речь? Ну, я вам кажу, що відповідно до статті 63 Конституції особа вважається невинною, доки вона не доведена вироком чинному законної сили. Тому я представник сторони обвинувачення не можу називати зараз прізвище. Ага, я поняла. Но речь идет о депутате, который продолжает находиться на территории временно оккупированного полуострова, или же он уже на материке? Ні, ця особа переховується на тимчасово окупованій території, тому здійснено спеціальне досудове розслідування. Ага, то есть правильно ли я понимаю, что судить его будут заочно? Ну, якщо він не з'явиться, так. А есть ли у нас все же какая-то возможность арестовать и привлечь к ответственности этих людей? Я так понимаю, что это же не единственный, который подозревается в государственной измене. Що стосується саме цієї особи, то вона оголошена в розшук, що до неї є відповідні заходи. Тому якщо вона з'явиться або на території, яка доступна правоохоронним органам України, або на території держави, щодо якої ми зможемо її судувати, то, звичайно, оскільки він до того ж є громадянином України, то ми можемо вимагати від держав іноземних його екстрадиції. Ну, це мова йде, звичайно, за ті держави, які визнають територіальну цілісність України. То есть прокуратура уже подала в Интерпол? Ні, в Інтерпол він не оголошений, він оголошений просто в розшук. Ага. Оскільки, відповідно, всі ці особи оголошувались до розшуку в Інтерполі, але позиція Інтерпола щодо злочинів проти основ національної безпеки, 110 і 111, вони вважають їх політичними, тому не здійснюють розшуку. А все же, скажите, а все же вот возможность подавать в Интерпол людей, которые сегодня подозреваются в госизмене и посягательстве на территориальную целостность Украины, у нас сегодня есть эта возможность? Можливість така є, але позиція самого Інтерпола щодо обвинувачених вчинення припустимо державної ради, що це є політична стаття, яка пов'язана з територіальним спором, тому вони відмовляються в прийнятті до розшуку. Тобто це більш питання політичне, яке має врегулювати щодо на контактах з керівництвом цієї організації. Скажите, а как много сегодня людей, которых обвиняют по 111 статье? И удалось ли кого-то уже привлечь к ответственности? Вже у нас на сьогодні, що стосується депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, то 69 обвинувальних актів спрямовано до суду. 169? Є вже обвинувальні вироки щодо них. А сколько? Взагалі було 87 осіб, відомо підозрюється, що стосується Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Є ще депутати Севастопольської міської ради, які теж вчиняли аналогічні діяння. Там вже теж 38 актів спрямовано до суду, і вони розглядаються. Ну, тобто, це процес, який триває, ну, оскільки взагалі я такою інформацією не володію, оскільки державних зрадників переслідує не лише СБУ, а і ДБР, і інші органи. Скажите, а сколько из них все же уже физически удалось привлечь к ответственности? Фізично притягти до відповідальності вдалося лише тих, хто був безпосередньо затриманий. И сколько это? Тут мова йде, наскільки мені відомо, лише про 2 осіб.
И, пане Егоре, вот что еще хотела спросить. Вот есть ли у нас все же сегодня у у прокуратуры Автономной Республики Крым какое-то вот системное видение по отношению к этим людям вот после уже деоккупации Крыма? Потому что, насколько я понимаю, ведь это тысячи и сотни тысяч людей, которые потенциально могут обвиняться в госизмене, потому что по данным Службы безопасности Украины более 90% сотрудников правоохранительных органов, 80% военных перешли на то время на сторону русских. Ну, що стосується, це не так вже багато, як ви кажете, там мова йде про сотні, про тисячі, як не казав, бо не так вже великі апарати тих органів, які там здійснюють поліції на іншу сторону. Що стосується їх долі, то, по-перше, щодо тих осіб, щодо яких зібрані достатні докази їх вчинення, не просто переходу там, на виконання вимог присяги, а вчинення певних дій на шкоду інтересам України, суверенітету, територіальної цілісності, то щодо тих, які кримінальні провадження вже розслідуються, визнання отримуються до суду, та можливо їх заочне, в порядку спеціального судового розгляду засудження, то тоді, що за них буде просто процедура або виконання вироку, або відповідно до чинного законодавства цей вирок може бути переглянути на вимогу особи і затримання і виконання, щодо обґрунтованості достатності. Що стосується інших осіб, щодо яких відсутні достатні дані вчинення ними конкретних дій на шкоду України, то після відмови територіальної цілісності України щодо цих осіб будуть проводити відповідні дії, з'ясовувати обставини, які змусили їх так вчинити, чи за яких вони вчинили ті чи інші дії, що конкретно вони вчиняли. Дякуємо дуже. Чухсагул, у нас Єгор Ребров був з нами на прямому зв'язку, начальник відділу прокуратури Автономной Республики Крым та места Севастополь. Пане Максиме, сегодня на материковой части Украины работает и действует ряд структур по Крыму. Это и постоянное представительство президента в Автономной Республике, это и Главное управление Службы безопасности Украины, АРК, это Главное управление нацполиции, да, и так далее. Вот насколько эффективную работу, насколько вот по вашим оценкам ведется эффективная работа этих структур? Власне, поки ви розмовляли із представником прокуратури, я задумався над тим, що не так і часто ми чуємо про те, що прокуратура порушує чергову справу, що, можливо, вони вже порушили доволі велику кількість справ, але, власне, через неможливість доведення певних фактів безпосередньо і неможливість проводити слідчі дії на території Криму, ефективність важко оцінити. Так? І те, що сьогодні ми чуємо про те, що вносяться люди в розшук, про те, що проти них нові справи заводяться, це, звичайно, плюс, і це, звичайно, дуже важливо, оскільки, знову ж таки, одна з основних діяльностей, яку ми зараз можемо вести по напрямку Криму, так, це документування усіх порушень з боку Росії і окремих суб'єктів, які повинні понести конкретне покарання за окупацію Криму, за ті дії, які вони зараз там вчиняють. Тому, звичайно, є сподівання на те, що справи рухатимуться далі. І навіть якщо цих осіб не можна буде притягти до фізичної відповідальності, то винесення їм вироків навіть заочних і несення цієї відповідальності заочне, воно є додатковим аргументом на користь України в подальших розслідуванням вже в якихось міжнародних криміналах, а я впевнений, що вони мають бути, трибуналах мається на увазі, які мають відбутися і на яких конкретні особи мають понести покарання. Оскільки ми розуміємо, що окрім безпосереднього керівництва Російської Федерації, окрім військових російських, була залучена величезна кількість і українських громадян, на превеликий жаль, в окупації півострова, які перейшли на сторону Росії, які зараз продовжують там працювати. Тому про них забувати однозначно не варто. Більше того, потрібно активізувати цей процес і заводити побільше справ, аби, скажімо, і Україна, і все світове суспільство знало ось цих антигероїв, на превеликий жаль. Продолжая тему Крыма, там на полуострове сохраняется критическая ситуация с наполняемостью водохранилищ, и даже существенные осадки не помогли. Вчера министр внутренних дел Украины Арсен Аваков заявил, что Украина не должна поставлять воду в оккупированный Крым до его возвращения в состав Украины. Предлагаю послушать вместе его цитату. А що, ми повинні постачати воду для контингенту російських військ і розгорнутих ракет там?
Ми якусь несемо за це відповідальність? Може, є якісь міжнародні зобов'язання України в цьому питанні? Не повинна Україна постачати воду в Крим до того часу, поки Крим не повернеться до її складу. Це моє тверде переконання. А вот оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов убежден, что гарантировать стабильное водоснабжение на полуострове можно только построив опреснительные установки. Об этом он сказал вчера на заседании оперативного штаба. Давайте послушаем цитату. Сергея Аксенова цитату, я так понимаю, не удалось, к сожалению, нам вывести и послушать, но, в принципе, суть ясна, да, Сергей Аксенов говорит уже неоднократно, он об этом заявлял, что в Крыму нужно строить опреснительные установки, хотя сам президент России Путин говорил, что такой необходимости нет, да и Хаснуллин, который приезжал в оккупированный Крым, незаконно заезжал, тоже говорил, что пока что такой необходимости нет, да и воды, в принципе, гражданам местным жителям Крыма хватает, да? Вот почему такое противоречие, как думаете? Ну, центральній владі, безперечно, потрібно демонструвати стабільність і казати про те, що, в принципі, в Росії проблем немає. І говорити це в першу чергу не для місцевих жителів кримчан, так, а для людей, які живуть на континентальній частині Росії, оскільки по великому рахунку Крим – це дуже недешеве задоволення для Росії. Утримувати його, скажімо, вкладається в не одну копійку, так, тому в умовах постійної кризи і недостатності фінансування російського бюджету казати на всю країну багатомільйонну про те, що потрібно там будувати опріснювальні станції, які також коштують шалених просто коштів, було би в певній мірі самогубством для Володимира Путіна. В той же час в Аксьонова такої привілеї, як президента Росії, немає, і він вимушений комунікувати з людьми, розуміючи, що навколо всі не сліпі і бачать конкретні проблеми, які є. А проблеми дійсно є, і вони лише поглиблюються. Тому Аксьонов змушений в умовах, коли тиск на нього з боку суспільства наростає, коли ось ті обіцяні речі, які вони розповідали перед референдумами і під час ось цього такого медового періоду із жителями Криму про те, що все налагодиться і буде жити лише краще з російською владою, вони не виправдалися. І, власне, ті люди, які були головними агітаторами за Росію, тепер змушені виправдовуватися, чому так не виходить, як планувалося. Ну, звичайно, Аксьонов змушений щось обіцяти, змушений комунікувати з людьми і заспокоювати їх. Хоча, як свідчить практика світова, будівництво ось цих опріснювальних станцій можуть дозволити собі дуже заможні держави, так, і лідер в цьому напрямку – це Ізраїль на сьогоднішній день. Представники цієї країни неодноразово також казали, що для ізраїльського бюджету це доволі складна сума, так велика, щороку її отримувати, оскільки опріснювальні станції потребують величезної кількості енергії. Окрім того, з'являється запитання, куди повертати ту сіль, яку, як ми думаємо, будуть постачати воду морську саме, куди цю сіль повертати. І якщо Ізраїль там може собі дозволити повертати це назад в море, до того ж робити це за спеціальною технологією, яка не порушує внутрішній підводний світ Ізраїлю, то в Криму буде значно складніше, оскільки, знову ж таки, налагодження цієї системи коштує грошей, а грошей не вистачає. Ну и плюс ко всему, насколько я понимаю, для строительства этих опреснительных установок нужно зарубежное оборудование. А учитывая, какой был скандал, помните, с турбинами немецкими Siemens, вряд ли западные страны захотят снова принимать участие в этом действии и снова попасть в какой-то скандал. Так, ну сьогодні для західних компаній співпраця з Росією технологічна, вона є певним квитком в одну сторону, one-way ticket, після якого вони можуть не повернутися на ринок внутрішній свій, чи тим паче європейський. Приклад Північного потоку такий красномовно про це говорить і підтверджує цю тезу. Тому, звичайно, це зробити буде дуже складно. Ну, звісно, російська влада може казати, що все для них занадто просто, вони можуть це зробити, але проблема існує і вона не вирішиться однозначно за найближчий рік чи за найближчих кілька років.
Для тих же опріснювальних станцій потрібні окреме не приміщення, а певне місце, так, де його проводити. Вони також мають свої технічні особливості. І робити це в Криму, який є гористим, скелястим, де ландшафт не дозволяє розташовувати великі рівнинні якісь комплекси технологічні, це також додаткове запитання. Тому питань більше, ніж відповідей зараз. І для нас це, власне, в цій ситуації більш перемога, ніж поразка. Пане Максиме, я предлагаю к нашей дискуссии присоединить Євгена Хлобистова, професора кафедри екології Києво-Могилянської академії, радника голови Кримськотатарського ресурсного центру. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Пане Евгене, насколько реальна вот эта идея строительством опреснительных установок? И может ли она гарантировать действительно качественную и чистую воду? Ситуація виглядає таким чином. Вона досить реальна, якщо Росія відмовиться від цілої низки дуже амбітних на сьогодні проєктів. Відмовиться від розвитку космічної, наприклад, галузі, суттєво скоротить витрати на військово-промисловий комплекс, тому що це обсяг фінансування, який знаходиться в межах 25-30% загального витрат на військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Це дуже великі гроші, це дуже дорого. Собівартість 1 літра опрісненої морської води на сьогодні складає понад 300 російських рублів. З урахуванням всіх інших додаткових витрат на поводження з відпрацьованими солями, про що ми зараз говорили тут, про транспортування води, про розподіл, воно може сягати і 600, і 800 рублів за 1 літр. Це абсолютно нереальні на сьогодні ціни. Вони співставні з того, щоб Росія транспортувала воду літаками, бутильовану воду з Російської Федерації. Тобто, направду, це дуже серйозної роботи, дуже серйозних витрат. То есть повышение тарифов на воду, повышение тарифов на электроэнергию, а как сообщают многие эксперты, эти опреснительные установки потребляют огромное количество энергии, вот это неизбежно. Там дві проблеми. По-перше, це дійсно витрати і збільшення тарифів, тому що це дуже великі витрати енергії. Друга проблема – це куди дівати розсол. На сьогодні дві проблеми не вирішені. Наприклад, ті країни, які сьогодні мають такі санкції опіснювальні, це Об'єднані Арабські Емірати, це Саудівська Аравія, це Ізраїль, вони використовують розсол для хімічної промисловості. Сьогодні для Росії це нереально, тому що логістика не дозволяє їм використовувати розсол для хімічної промисловості, які знаходяться поза межами Кримського півострова. А для хімічних виробництв Криму на сьогодні цей розсол просто не потрібен. Викидати в Чорне море – це абсурд, тому що це знищить і так дуже вразливу систему Чорного моря. Ну і до того це собівартість, до того знову повертаємось. Тому я вважаю, що вирішення проблеми водозабезпечення Криму через здійснення такого проєкту по створенню водоопріснювальних споруд, воно є абсолютно нереальним ні з економічної, ні з екологічної точки зору. А сколько примерно времени занимает строительство этих установок? Воно займає більше 2 років. Вони на сьогодні побудували одну таку станцію між Севастополем та Євпаторією. Вона сьогодні, нібито наприкінці цього року, вона буде давати близько 40 тисяч кубометрів опріснювальної води. Ну, при потребах комунального господарства десь 120-125 мільйонів. Це капля в морі, вона нічого не вирішує. Хорошо. Если эти опреснительные установки будут строить 2 года, а что дальше? Как будет Крым жить? Потому что вот экологи говорят, что те существенные осадки, которые были недавно, они даже не наполнили крымские водохранилища. Ні, не наповнили, тому що вони мають сьогодні абсолютно деградоване дно. Підстілку вона не тримає воду через те, що фактично вони стояли пустими, порожніми, абсолютно порожніми стояли певний час. Проблема полягає в тому, що якщо такі установки побудувати сьогодні в Криму, ну, по-перше, це час, по-друге, це гроші, які на сьогодні немає в Росії на ці потреби. А по-третє, плюс спеціальні водогони, логістика, водоспоживання, відпрацьований розсоли треба кудись дівати.
Ну, направду, тут купа проблем, і на сьогодні Росія не має відповіді, як їх вирішувати. Скажите, Цієї а відповіді сколько... немає ані в науковій дисkusії, ні в публічній, публіцистичній дискусії. Тому я вважаю, що ці сьогодні розмови мають виключно такий піар-характер, характер пропаганди, а не конкретних дій. Скажите, а как много воды потреблял Крым через Северо-Крымский канал? Вот объясните нам, зрителям, популярно, насколько это много? Проблема полягає в тому, що по Північно-Кримському каналу споживало воду не населення. Населення мінімально споживало воду. Більше ніж 90% водоспоживання воно припадало на сільське господарство та промисловість. І тому Північно-Кримський канал він забезпечував саме господарські проблеми Криму в питній воді. А сьогодні ситуація виглядає таким чином, що сьогодні головний споживач прісної води в Криму – це військово-промисловий комплекс. І саме через нього немає відповідного доступу до прісної води, до питної води. І з цим пов'язані сьогодні головні проблеми. Плюс неконтрольоване зростаюче збільшення населення Криму. На сьогодні фактично в Криму проживає десь на 40% більше, ніж проживало до анексії. Ну, це знов-таки збільшення кількості водоспоживання, і цей процес не контролюється. То есть, если бы не милитаризация полуострова, если бы не демографическое изменение на полуострове, то, в принципе, пресной воды для местных жителей хватило бы? В принципі, так. Попри навіть те, що останній рік був екстремально сухий. Дійсно, 20-й рік був найбільше пов'язаний з великими засухами, ніж попередні роки. Дійсно, така проблема є в Криму. Але, вибачте, для мілітаризованої частини Криму, для військово-промислового комплексу жодних проблем з водою немає. Проблеми з водою має тільки цивільне населення. І в цьому на сьогодні є головна проблема. І Україна на сьогодні не може відновити постачання води по цьому каналу, навіть якщо щось таке сталося неймовірне, і наша влада пішла на таке неправильно, скажу, відверте рішення. Тому що сьогодні стан того каналу не дозволяє по ньому пускати. Угу. Тобто розрушена інфраструктура? Ну, фактично так. Він стояв пустий багато років. Він фактично фізично зруйнований. Сьогодні вартість відновлення Північно-Кримського каналу приблизно дорівнює побудові аналогічної нової такої самої споруди. Тобто, в принципі, подавати воду сьогодні миттєво неможливо, і з урахуванням того, хто є головний споживач цієї води в межах цього каналу, і недоцільно, тому що ми таким чином будемо подавати воду знов-таки для ще більш комфортного існування військово-промислового комплексу Російської Федерації. Дякуємо дуже, пане Євгене. Чох Саголнос, Євген Хлобистов був з нами на прямому зв'язку. Професор кафедри екології Києво-Могилянської академії, радник голови Кримськотатарського ресурсного центру. Пане Максиме, насколько все же сегодня вода является серьезным инструментом давления на оккупанта? Ну, скажімо так, вода – це взагалі життя, так, і без води не може існувати ніде, в принципі. Тому той факт, що сьогодні Кримський півострів залишається без води в більшості своїй, це доволі вагомий аргумент на користь України і проти Росії. Звичайно, цю ситуацію можна розглядати з інших сторін. З одного боку, там є досить частина українців, яка цю воду не може отримувати. Але зважаючи на коментарі експертів, які кажуть, що в більшості своїй цю воду споживає саме військово-промисловий комплекс Росії, то для нас це, звичайно, величезна перевага. Ну, я скажу так, це є гарним аргументом на українську користь, так? Але разом з тим він не є настільки критичним, оскільки попри там величезну вартість і решту ось цих речей, про які ми з вами говоримо, російська така шовіністична, абсолютно імперська ідеологія, вона передбачає якраз те, що з будь-яких найскладніших ситуацій, можливо, за шалені величезні кошти, але росіяни будуть намагатися вийти з цієї ситуації і розраховувати на те, що рано чи пізно російське керівництво і кримське керівництво звернеться до України із проханням торгівлі
торгівлі водою навряд варто розраховувати. Вони скоріше місцеве населення просто позбавлять можливості пити воду, але не відмовляться від своїх намірів від того, щоб утримувати Крим. Так, ми ж пам'ятаємо історію із мостом, який також було вкрай складно збудувати, і це забрало величезну кількість грошей у пересічних росіян, так, задля реалізації цього абсолютно безглуздого задуму, такого імперського. Я думаю, що з водою також будуть якісь шляхи шукати. Можливо, не опріснювальні станції, можливо, якийсь інший варіант. Але саме в цей період Україна має використовувати для того, аби продовжувати тиск і переконувати західних партнерів на користь того, аби продовжувати санкції і тиснути на Росію. Дякуємо дуже, пане Максиме. Політичний аналітик Максим Джигун був з нами на прямому зв'язку. А ми переходимо к обсуждению другой оккупированной территории. Мы переходим к вопросам Донбасса. Президент Европейского совета Шарль Мишель начал официальный визит в Украину. Он сказал, что Россия является частью конфликта на Донбассе из-за того, что она не сделала шаг к миру. И санкции Европейского Союза против нее будут продолжены. Об этом он сегодня сказал на совместной пресс-конференции с президентом Украины. Давайте послушаем его цитату. На жаль, Росія не проявила тих позитивних кроків, які зробила Україна для впровадження Мінських угод. І саме тому наші економічні санкції проти Росії залишаються. Росія є частиною цього конфлікту, а не посередником. Ну а президент Зеленский заявил, что Украина стремится достичь мира на Донбассе дипломатическим путем. Он призвал Европейский Союз не прекращать давление на Россию. Я буду вдячний за подальшу мобілізацію тиску ЄС і його держав-членів на Росію. Як ніхто інший, Україна прагне досягти миру на Донбасі дипломатичним шляхом. І ми зможемо це зробити тільки разом, відчуваючи підтримку наших міжнародних партнерів заради стабільності та безпеки в Україні та на європейському континенті. Андрій Ленко, народний депутат України 7-8 скликань, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Пане Андрею, Европейский Союз, президент Зеленский четко декларирует, что санкции будут соблюдены в отношении России, будут сохраняться, и Россия является стороной конфликта. Вот мне интересно, почему себя так странно ведет ОБСЕ, которая всячески пытается склонить Украину к прямым переговорам с террористами на Минской площадке? Тому що, на превеликий жаль, за вже 7 років війни ми бачили неодноразово дивну поведінку деяких представників ОБСЄ, які дуже часто займали, м'яко кажучи, необ'єктивну позицію і часто виправдовували фактично дії агресора. Це не новина. На жаль, з цією організацією є проблеми, і називати її там абсолютно об'єктивною в своїх діях і заявах можна далеко не завжди. Але треба розуміти, що, на жаль, це відображення певної більш серйозної тенденції, яка існує не лише в цій організації, а в багатьох країнах в Європі серед політичних кіл. Тобто є політики достатньо проросійські налаштовані, які вважають, що треба з Росією вести бізнес, як завжди, треба не зважати на агресивну політику Москви, треба з нею домовлятися попри все, а українськими інтересами можна жертвувати. Ми знаємо, що так, з одного боку, і це дуже важливо, що все-таки поки що ця лінія на продовження санкцій в Європейському Союзі перемагає, але дуже часто це відбувається не зовсім так, як хотілося б. Тобто є перед цим доволі серйозна дискусія, і ми знаємо багато таких проєктів, як, наприклад, «Північний потік-2», який реалізовується, або принаймні реалізовувався до недавнього часу, попри всі санкції проти Росії і так далі. Тобто це є дуже складний процес. Україна повинна грати в ньому дуже активну роль, не просто, скажімо, повторювати одні й ті ж самі речі, а дійсно вести активні перемовини, постійно нагадувати про українську позицію, постійно нагадувати про те, що російська агресія триває, і, власне, санкції проти Росії, які вводилися саме за агресію проти України, вони не можуть бути зняті в жодному випадку, поки триває ця агресія, поки Росія продовжує окуповувати українські території, поки вона вбиває українських громадян, поки вона не компенсувала, власне, свої злочинні дії. Тому так, тут дуже серйозна політична гра. Ми пам'ятаємо, ви згадали за ОБСЄ, я можу згадати, наприклад, ПАРЕ, Парламентську асамблею Ради Європи, яка фактично повністю вже допустила російську делегацію
попри всі попередні санкції, хоча Росія не виконала жодну умову для того, Ну щоб и повернутися, але їх все одно повернули. мы же понимаем, что в случае ОБСЕ, что в случае Парламентской ассамблеи Совета Европы Россия просто шантажировала финансированием. И ведь ни для кого не секрет, что в большей степени ОБСЕ финансируется Россией. Если мы прекрасно понимаем, что ОБСЕ не совсем независимая организация, не совсем независимая и объективная организация, может, стоит ее заменить на более объективную мониторинговую миссию, нет? Я тільки вітав би такі ініціативи. Я просто, на жаль, не чув від представників української влади, офіційних осіб подібних пропозицій. Я би однозначно їх підтримав. Вважаю, що ОБСЄ вже давно не справляється зі своїми функціями. І дійсно організація, яка значною мірою фінансується країною-агресором, вона не може бути об'єктивною за визначенням. Тобто вони або мають позбавитись російського впливу, російського фінансування, або дійсно вони не можуть бути ніякими об'єктивними. Це все одно, що суддя на футбольному матчі офіційно отримує гроші від однієї з команд. Вибачте за такий, можливо, некоректний приклад, але він достатньо чітко пояснює, власне, чому так відбувається. Вы знаете, недавно активизировались боевики на Донбассе. Вот руководитель украинской делегации в трехсторонней контактной группе Леонид Кравчук сказал, что активизация боевиков может быть связана с санкциями РНБО против лидера оппозиционной платформы «За життя» Виктора Медведчука. Давайте послушаем его цитату. Я думаю, це пов'язано саме з тим, що Україна почала активно діяти. Зеленський наклав санкції на проросійські канали за їх пропаганду, вів санкції проти Медведчука. Росія зрозуміла, що ситуація не на їхню користь і почала показувати, що вони також мають силу і можуть щось зробити. В последнее время президент уже ни слова не говорит о полном прекращении огня, о перемирии. И мы видим, да, что на востоке Украины все же продолжается война с применением уже тяжелой артиллерии. И вот последние заявления Кравчука, где он чуть-чуть поястребил таким образом, да, вот пришло ли все-таки понимание к Зеленскому, Кравчуку, что на востоке Украины идет война, и каким-то образом договориться или увидеть мир в глазах Путина приходится уже нереальным? Ну, неможливо не відмітити те, що дійсно в останній місяць відбулося багато подій, які важко було б уявити, наприклад, рік назад чи 1,5 роки назад, коли Зеленський тільки починав своє президентство, зокрема, коли він казав про те, що він побачив мир в очах Путіна, про те, що можна сісти і домовитись десь посередині і так далі і тому подібне. Ми пам'ятаємо його небажання в публічних виступах називати Росію агресором. Тому дійсно останні події, які пов'язані з наступом на п'яту колону Росії в Україні, на санкції проти інформаційних пропагандистських каналів російських в Україні, на санкції проти особистого кума Путіна Медведчука і його оточення, це, звичайно, абсолютно правильні кроки. І єдине, що Зеленський має розуміти, що він не має зупинятися на півдорозі, він має продовжити ці кроки. Для цього необхідно ухвалити закон про колаборацію, який давно пропонує Свобода. Для цього треба дійсно викорінити діяльність проросійської п'ятої колони в Україні. Тому що Росія, вона веде проти України, це вже такий термін, який на вивозкому, але це очевидно, гібридну війну. І війна – це не тільки на фронті, війна – це і в інформаційному просторі, війна в парламенті, війна в політичній сфері, в економічній сфері і так далі. Якщо на фронті ми відповідаємо на цю агресію, то дуже часто в інших сферах Україна фактично повністю бездіє, і ворог просто захоплює нас зсередини. І тому тут треба діяти дуже жорстко. Я вважаю, що Зеленський зробив правильні кроки, але він не має на цьому в жодному разі зупинятися. Скажите, а как долго, по-вашему, Украина будет играть в этот процесс? Ведь так или иначе, если мы говорим о Минских соглашениях, это ведь тоже игра в процесс, когда Россия настаивает на своем, на что, естественно, мы пойти не можем. Мы по праву настаиваем на своем, на что, естественно, тоже не идет Россия. Вот как долго это будет продолжаться? Це буде продовжуватися до тих пір, поки ціна агресії Росії для Росії проти України буде, ну скажімо так, такою, яку Росія буде витримувати. Тобто ціна агресії для Росії – це і безпосередні втрати, які вона несе в цій війні, це і економічні санкції, їх наслідки, це дипломатичні наслідки і так далі. Коли сума цих наслідків
вона стане для Росії такою, що продовження агресії буде для неї надто важким або неможливим, тоді це припиниться. Іншого варіанту, на жаль, немає. Домовитись я не бачу як. І навіть Зеленський, який, власне, можливо, мав ілюзії, ну і, скоріш за все, дійсно мав ілюзії, що він зможе домовитись про щось з Путіним. Мені здається, за 1,5 роки він уже остаточно зрозумів, що це неможливо. І будь-який український президент, хто би це не був, крім хіба що, я не знаю, Медведчука, але я не уявляю собі сценарій, при якому ця проросійська агентура могла би стати в Україні владою. При всіх інших варіантах неможливо ні про що домовитися. І, в принципі, домовляння з Росією – це ж не те, що вони готові на якісь компроміси. Вони ж хочуть просто загарбати Україну, підкорити своєму впливу. І тому це неможливо. Я переконаний, що Мінські угоди, вони абсолютно невигідні Україні. І «Свобода» завжди про це казала з самого першого дня, коли вони були підписані. І вони не можуть бути виконані, крім хіба що, коли Україна просто буде змушена при певних обставинах, але це теж катастрофічний сценарій, який неможливо допустити. Тому я вважаю, що ця вся вялотекуща історія з перемовинами, вона буде тривати. Головне, щоб Україна не переходила, українська влада не переходила з червоних ліній, не здавала національні інтереси, не погоджувалися на умови агресора, і нам треба чекати свого часу для того, щоб відновити свою територіальну цілісність. Я вважаю, що найкращим моментом буде внутрішня криза в самій Росії, яка неминуча. Дякуємо дуже, пане Андрію. Чухсаг у нас Андрій Ленко, народний депутат України 7-го та 8-го скликань, був з нами на прямому зв'язку. Мы переходим к следующей новости. Правительство Германии продолжит искать пути для диалога по отмене санкций против российского газопровода «Северный поток-2» с новой администрацией президента США. Об этом говорится в ответе правительства ФРГ на запрос фракции «Союз 90 Зеленые». Предлагаю послушать квинтэссенцию этого сообщения. Уряд Німеччини тісно погоджував проблематику екстериторіальних санкцій з партнерами в ЄС і брав участь як у 2020, так і в 2021 році у Вашингтоні в демарші кількох країн-членів ЄС проти цих санкцій США. Як і країни-члени єС, так і уряд Німеччини на двосторонній основі продовжать шукати шляхи діалогу з цього питання з новою адміністрацією США. Германия может столкнуться с требованиями компенсации, если откажется от завершения строительства газопровода. Такое мнение выразил министр охраны окружающей среды и ядерной безопасности ФРГ. Не можемо вивести цитату, я вам її для вас зачитаю. Німеччина не може відразу відмовитися від використання вугілля, атомної енергетики і газу. В цьому і наступному десятилітті нам, як раніше, знадобиться природний газ, сказала вона. Також глава компанії Андрій Коболєв, компании «Нафтогаз» Андрей Коболєв в интервью «Украинской неделе» заявил, что «Нафтогаз» Украины подготовился к сценарию достройки газопровода «Северный поток-2». Вот о чем он говорит. Ми підготувалися до такого сценарію. Якщо глянути на цифри цього літа, то завдяки нашим підземним сховищам і за рахунок повної інтеграції до європейської газотранспортної системи ми матимемо баланс енергоресурсів і отримуватимемо їх за справедливою ціною. Так, ми ризикуємо втратити доходи від транзиту і компонент безпеки, але водночас у нас не буде дефіциту палива. На газовому ринку ми відносно захищені, навіть реекспортуємо газ із підземних сховищ. Натомість на ринку електроенергії ми зараз залежні від імпорту з Білорусі. Якщо завтра з якихось причин постачання звідти припиниться, то на країну можуть чекати віялові відключення. З нами зараз на прямому зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці. Пане Андрію, вітаю вас. Витаю. Ну что ж, вот Германия говорит, что они будут продолжать искать пути для диалога по отмене санкций против российского трубопровода «Северный поток-2». Уже надеются на то, что смогут договориться с Соединенными Штатами и с новой администрацией президента. Вот как вы думаете, все же, какова вероятность того, что США снимут санкции с проекта, если будет нейтрализована и уменьшена угроза остановки транзита российского газа через Украину? Такая вероятность вообще есть? Зараз тепер є специфічні санкції, які адміністрація нова перевіряє. Ми бачили, що був офіційний рапорт до Сенату, який був приписаний у законі, що треба від початку року до пів лютого перевести до Сенату
чому мусить бути санкції, чому не мусить бути санкції щодо Північного потока. І там, на жаль, я кажу, на жаль, для активістів українців тут, що вони тільки рекомендували санкції проти одної компанії, а декотрі інші в Сенаті вже готові, щоб докладніше були ті санкції на більш компанії, які розбудують. Вони розширили ті санкції, щоб не тільки для тих, що будують фізично, але за тих компаній, які видають забезпечення чи фінансові допомоги до Північного потоку. І зараз тепер в Сенаті є більшість, я би казав, сенаторів, щоб хотіли побачити розширення тих санкцій. Але зараз тепер президент Байден хоче взяти трохи часу на перевірку. А скажите, все же, к какой позиции больше склоняется сам Байден и его администрация? Они попытаются в этом вопросе быть более гибкими, пытаться каким-то образом наладить отношения с Германией и их не испортить? Или же все-таки такое давление на Северный поток-2 продолжится, в результате чего завершение его будет невозможным? Головне для президента Байдена є співпраця. Він хоче мати дуже велику різницю від минулої адміністрації, тобто президента Трампа, і в його думці президента Байдена вернутися до часів, коли Америка очолювала Світову сімку чи інші міжнародні склади. Не тільки сама, що Америка скаже, буде санкції. Тобто ми бачили, що нині вранці, що вони оголосили з Америки, що такі самі санкції, що ЄС передав проти дії, що Росія дала на Навального. Так. Що на нині, то Америка підрівнилася на таких самих санкціях. Це є менш-більш політичні санкції, але важливо для ЄС побачити, що Америка хоче співпрацювати. Найважливіше, я розумів, що Північний потік – це є терміново для України. Україна не може пропасти тих фондів, що приходять через Газтранзит. Але так само ми чекаємо на доступ до НАТО, доступ до інших міжнародних складів. Я думаю, що Америка не хоче сама працювати. Я кажу зараз тепер президент Байден, але вона хоче мати домовлення з ЄС і з Німеччиною так само, що вона допустить, щоб Україна отримала МАП, що вона допустить, щоб Україна більше включилася до ЄС. Це не є тільки справа одна Північного потоку, але ціла стратегія, як Україна зв'язається до Заходу. Ну вот вы упомянули санкции, которые сегодня утвердила Соединенные Штаты Америки против 7, если я не ошибаюсь, высокопоставленных лиц за отравление Алексея Навального. У нас пока что только такая новость. Может, у вас есть какие-то подробности, против кого именно будут применяться эти санкции? И я так понимаю, что это такие персональные санкции. Насколько они могут быть эффективными? Ну, персональні санкції є найлегші. Вони тільки сам президент може оголосити, що будуть такі санкції. Найважливіше для України, і я думаю, для активістів тут в Америці, є такі санкції, які є приписані у законі. Так як будь-які закони, санкції щодо Північного потока, чи про Крим, чи про, я кажу, про анексію Криму. Бо зараз тепер є новий закон, що пропонують, приписано в законі, не відзначити цю анексію. А так само, що діється у Донбасі. Ми б хотіли, щоб санкції були приписані в законі. Тобто не тільки один чоловік вирішить, чи буде, чи не буде. Може мати іншу думку з одного ранку чи другого. Але щоб мали в законі, щоб забрати ті санкції, це б взяло більшості Сенату, Конгресу, і тобто цілий голос Америки тоді відзначив, що діється в Україні. Ну, Конгресс США в 2017 году уже принимал закон о санкциях против России. Там мощнейший санкционный механизм против России был там прописан, но этот закон блокировался администрацией Трампа. Все же при Байдене, как вы думаете, будет ли реализован и имплементирован этот закон?
Я думаю, не тільки через Байдена, але так само голоси у Сенаті, які очолюють комітет в Сенаті з міжнародних справ, тобто сенатор Менендес, великий друг України, який відвідав Україну, знає теми України, сам мав зустрічі з Мустафа Джеміловим. Він розуміє, що діється зараз тепер у території. І щойно мав дуже важливі інтерв'ю цього тижня, що він хоче мати розмову з Байденом, як в Сенаті бачать, що треба тиск мати проти Росії. То це не є тільки зараз, що є зміна адміністрації, але що була зміна в Конгресі так само, хто тепер очолює різні комітети. И вот что еще хотела спросить. У нас вот недавно появилось такое информационное сообщение, что офис президента Украины готовит телефонный звонок с президентом США Байденом. Вот как вы думаете, почему этот телефонный звонок готовится только сейчас? Почему он не состоялся раньше, например? Знову повертаємося до минулої системи, з яким це не буде так, як коли президент Трамп став президентом, і будь-хто, що знайшов його мобільний телефон, міг йому задзвонити. Це все йде через Держдепартаментом. Вони, коли мали розмову з президентом Путіном щодо угоди ядерних зброї, вони підтвердили, що вони перше будуть говорити з Великою Сімкою всіми, і тоді з ним. Але він ще не мав формальну розмову з Росією про інших справ. Це було тільки точніше щодо ядерних зброїв, і трохи говорив про Україну так само. Але ми бачимо, що зараз тільки щойно цього тижня він мав відеорозмову з Канади. Це сусід у Америки. І тільки зараз нині вони домовилися, коли мати таку відеоконференцію. Так само буде мати цього тижня з Мексико. І тоді по черзі з Англією і інші дуже близькі друзі. Але я можу сказати, навіть що були розмови з Путіном щодо тих ядерних зброїв, ми бачимо, що він ще не мав, тобто президент Байден не мав пряму розмову з президентом Китаю. То є різниця, з ким він ще говорить, але він піде через черзі, як історично було в Америці, що найближчі друзі, тобто ЄС і інші країни, може Японія, Австралія, і я би думав, що Україна було у перші 20 голосів, з якими він говорить. Байден пришел к власти с лозунгом «Америка возвращается». Как это будет проявляться в ближайшей перспективе? Я думаю, що так як ми знаємо, Байден дуже займається закордонними справами. Так, є багато проблем зараз тепер в Америці, він би хотів тут нову економію розбудувати, але він є чоловік, який очолював комітет в Сенаті міжнародних справ понад 10 літ. Він відвідав Україну понад 5 разів. Коли він був віце-президент, навіть не що відвідав перед тим, він хоче відвідати Велику Сімку, він хоче знати персонально всіх у Великій Двадцятці. Він хоче відвідати країну. На жаль, зараз тепер є цей ковід. І не знаю, чи ми б дуже хотіли побачити, щоб президент Америки вернувся до території України якнайшвидше, бо ми ще не мали таку нагоду аж у 9-му році. Але я би думав, що президент Байден не тільки хоче відвідати українців при ті міжнародні склади, чи то ООН, чи Велику Сімку НАТО цього літа. Він також хотів створити новий склад демократії по цілому світі, які в його думці збиралися у Вашингтоні, лідери тих демократій, які, я би згадав, Україна була досить важлива тоді. Але ми побачимо, коли цей ковід нарешті на спокій, щоб і міжнародні сходи не могли статися. А какова все же вероятность того, что Жозеф Байден присоединится к саммиту Крымской платформы, который планирует уже провести в августе месяце 23 числа, в День независимости Украины? Ми бачимо, що від самого початку
секретар Держдепартаменту згадав цей кримський платформ, якнайшвидше, коли він став секретар Держдепартаменту. Я думаю, що це досить виразно нам пояснює, що це є важливе для Америки. І так само, що сам Байден зголосив, ми не мали в Америці заяву про окупований Крим від Білого дому на цілий термін Трампа. Це цілий вийшло від Держдепартаменту. Сам Байден видів на 27 лютого заяву в його ім'я щодо окупований Крим і що Америка підтримує Україну і звернення Криму до України. То ми бачимо вже, що навіть коли він мав виступ через цей відеомережі до конференції Мюнхен, він сам визнав Україну в першій половині його промови. Так. Ми бачимо досить виразно, що Байден хоче говорити і згадати Україну. Дякую дуже, пане Андрію. Чохсаглнс. Андрій Добрянський був з нами на прямому зв'язку, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америке. Ну а мы переходим к следующей новости, к соседней нашей стране по северу, к Беларуси. Там Следственный комитет инициировал экстрадицию бывшего кандидата в президенты страны Светланы Тихановской. Передает в настоящее время. Отмечается, что белорусские следователи передали в Генеральную прокуратуру документы по делу в отношении Тихановской об организации массовых беспорядков и подготовке захвата административных зданий. Правоохранители получили информацию о том, что лица из ближайшего окружения Светланы Тихановской готовятся к массовым беспорядкам и захвату зданий государственных органов на территории Гомеля. Для осуществления плана последние искали желающих среди бывших военнослужащих, сотрудников органов внутренних дел и Министерства по чрезвычайным ситуациям. Тем временем самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко, который недавно находился с официальным визитом, рабочим визитом в России, заявил, что Беларусь и Россия не нуждаются в слиянии и создании единых органов управления. Вот что он сказал. Мы в дружеской, абсолютно дружеской атмосфере подошли к итогам переговоров в рамках союзного государства. Я сказал, как мы видим это союзное государство. Мы, белорусы, живем в своей квартире. Она небольшая. И Россия, огромная Россия, живет, может, не в квартире, как я сказал, а на всем этаже. И мы суверенные и независимые государства. З нами зараз на прямій связі Олена Васильєва, засновниця Українського благодійного фонду «Білоруський Майдан». Пані Олено, вітаю вас. Добрый день. Тихановскую экстрадируют? А нет, конечно. Если бы Тихановская находилась в Венесуэле или в Северной Корее, вполне вероятно. То есть, по большому счету, ни одна уважающая себя страна Тихановскую не экстрадирует. Тем более, что Лукашенко-то не признан никем. Кроме стран, о которых я говорила, еще парочку. Ну а насколько эти уважающие санкции, как страны ввели эффективные санкции против самого Лукашенко и его окружения? Смотрите, я думаю, что никакие санкции против Лукашенко не могут быть эффективны. Во-первых, 80% экономики Беларуси нацелено на российский рынок. Поэтому какие-либо экономические санкции роли никакой не играют. А в диктатуре уж точно. Что касается Тихановской, вот все ролики, которые сейчас показывают, там был показан гомельский ролик, где якобы идет заседание какого-то гомельского совета, при этом Тихановская сама встает и уходит, когда идет обсуждение более жестких мер, возможных в так называемой нашей революции. Поэтому то, что Следственный комитет ей предъявляет, достаточно смехотворно. Мы видим по 7 месяцам лидерства Светланы Тихановской, что мыслей жестких решений протестных нет ни в голове, ни в планах, ни так далее. А тогда зачем? Мы же все прекрасно понимаем, что никто никого никуда не экстрадирует. Тем более, если идет речь о Европейском Союзе. Да? Тогда зачем вот это сейчас происходит? К чему? Просто показать, что вот можем или что?
Смотрите, следственные, во-первых, им надо постоянно показывать картинку, деятельность какую-то и так далее. Есть же все-таки люди, которые голосуют за Лукашенко. То есть это какая-то часть, пускай там 20-30%, но тем не менее. Все это для внутреннего рынка, мне так кажется. Второе. Вот последнее время белорусское телевидение выпустило прям ряд таких сериалов, я бы назвала, про террористические группы. Да, то есть все лидеры национальных движений, ну туда, на мой взгляд, случайно попала Светлана Тихановская, были обвинены в каких-либо террористических наклонностях. Я боюсь, что государство просто затевает, во-первых, нужно закручивать гайки, а во-вторых, боюсь, что может быть нечто предпринято самим Лукашенко, что-то типа теракта и так далее. И вот как раз все вот эти сюжеты о том, что собираются Координационный совет, собираются национальные лидеры и при этом там обсуждают силовые методы, они просто нужны как предпосылка для закручивания гаек и, возможно, для каких-то действий со стороны власти. Ну а сейчас можем ли мы сказать, что протестный потенциал в Беларуси, он уже сошел на нет? Или же все-таки есть надежда на то, что протестные акции будут продолжаться и уже, возможно, в бессрочном режиме, в результате чего приведут к отставке Лукашенко? Нет, я в это не верю. Я считаю, что протест слит. Кем? Я считаю, что победы у новых лидеров, которые вели народ на данные протесты, цель победы не стояла перед ними. А какая? Поэтому протест слит. Ну, смотрите, во-первых, я не верю в возможную победу без того, чтобы ставить какие-либо геополитические задачи. Да? Лидеры протеста сегодняшние, Тихановская, Цепкало и Бабарика, постоянно говорили о том, что они никак не хотят ссориться с Россией. Россия — друг. Мы не выходим из БКБ, мы не выходим из Таможенного союза. А последняя риторика лидеров протеста, она просто совершенно открыто пророссийская. Например, господин Латушко не так давно давал интервью, и когда его спросили, на что вы рассчитывали мирными акциями, он сказал, что осенью, то есть 2020 года, Российская Федерация могла бы помочь нам победить Лукашенко. Но если это победа, то Российская Федерация не помогла. Что произойдет дальше? Власть укрепилась. Российская Федерация, судя по всему, подружилась с Лукашенко снова. Там стояли некоторые вопросы. Лукашенко, как всегда, пытается играть на обе стороны. Да? С одной стороны, он говорит об интеграции, с другой стороны, он боится потерять сам власть в стране. И где-то, наверное, осенью позапрошлого года, еще позапрошлого года, да, осень-зима, Лукашенко отказался подписывать интеграционные документы. А вот тогда и появились вот эти лидеры, которые, собственно говоря, и были частью данной системы. Ну а что сейчас? Вы думаете, сейчас, возможно, будет подписан какой-то документ о союзном государстве? То есть реально уже полный такой аншлюз Белоруссии, полное поглощение России? Ну, я наблюдаю, да. Скорее всего, Лукашенко на каких-то на политическом уровне и не подпишет окончательных документов. Но экономическое слияние уже происходит. А что это означает? Выкупаются основной пакет акций основных предприятий россиянами, российскими олигархами. Да, конечно. То, что Лукашенко вынужден был для того, чтобы протесты как-то подавить с помощью, в том числе, Российской Федерации, то, что он вынужден был подписать некие документы и пойти на уступки, однозначно. Что говорить о каком протестном потенциале? Смотрите, 7 месяцев ничего не произошло. Выход по выходным шариками против диктатора — это несерьезно, на мой взгляд. А что, по-вашему, должно произойти, к чему бы, в результате чего бы ушел Лукашенко, подал в отставку? Что должно произойти? Лукашенко на сегодняшний день может сменить только Кремль. Вот если мы говорим о ближайшей перспективе, да, там полгода-год, на мой взгляд. И лидеры сегодняшней оппозиции, по большому счету, мне кажется, для этого и всячески показывают свою лояльность Путину, чтобы показать, что мы также готовы дружить с Российской Федерацией, как это делал Лукашенко.
Это происходит и у самой Тихановской, если помните, которая не могла ответить конкретно на вопрос, чей Крым, и туда-сюда, и так, и этак. И происходит, соответственно, у всех остальных. Бабарика. Но сейчас, кстати, по Украине, по Крыму она четко сформулировала, то есть она уже определилась с формулировкой, так скажем. Сколько месяцев прошло? Почти 7, да. Ну, слишком много критики. Но определилась с формулировкой, но это, по сути, ничего не меняет. Вот, к тому же они не могут договориться с Россией. Я в ближайшей перспективе вижу достаточно страшное будущее для Беларуси. Скажите, а вот да. последний опыт Украины белорусам ни о чем не говорит сегодня? 2014 Белорусы год. существует, 60% белорусов существует в русских смыслах. Мы сейчас пытаемся бороться там, во всяком случае информационно, мои друзья, национально настроенная часть белорусов. Но белорусы существуют пока в русских смыслах. Они не видят основного врага. Они считают, что можно свергнуть Лукашенко, не понимая, что Лукашенко — это всего лишь тень Путина. И в тех смыслах, в которых существует страна, Кремлю достаточно легко будет навязать новую тень. Если не определиться с цивилизационным выбором, а страна пока его не сделала, страна не вышла с флагами Евросоюза, страна не обозначила врага, Российскую Федерацию. Поэтому перспектива нерадужная. Все, что мы можем, это бороться за смысл и обозначать врага в виде Российской Федерации. И я думаю, что нация это рождается на самом деле, но процесс медленный. Нам до украинцев достаточно далеко. В национальном плане, в национальной самоидентичности и так далее. 26 лет насаждения русских смыслов дали о себе знать. Дякуємо. Спасибо вам большое, пані Ольга. Ольга Васильєва була з нами на прямому зв'язку, засновниця Українського благодійного фонду «Белорусский Майдан». Ну что ж, я с вами не прощаюсь, я говорю вам всего лишь до свидания. Буквально через несколько секунд мы вернемся в эту студию и продолжим уже на крымско-татарском языке обсуждать насущные вопросы. Не переключайтесь, Корушкинч.
Акшамлар сайгыла АТР телеканалының телесерджілері Сейф АТР Қырымның сесі яйында олмалы марафон черчевесінде Қырым ве Қырымле бағлы сон кей мерақлы хаберлеріні музакире етмеге девам етеміз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалышам. Келіңіз бізім яйнымызға шымды Роман Спиридоновны бағлайық бізім мұхберіміз Ньюсрумдан сон кей хаберлер ақында тариф етмеге азыр. Роман Бей, селям алейкум, дыңлейміз, сізні бұрыныз. Алейкум селям, Гульсум. Наши новости уже почти готовы. До эфира осталось буквально 22 минуты. Но перед этим я все-таки расскажу коротко, что мы покажем и о чем расскажем нашим зрителям. И начнем мы с такой новости. Украина представила крымскую платформу в ОБСЕ. Заместитель министра иностранных дел Украины Минет Джепар во время онлайн-брифинга для делегаций государств-участников предложила странам-участницам ОБСЕ присоединиться к крымской платформе и принять участие в инаугурационном саммите, который состоится в Киеве 23 августа этого года. По ее словам, очень важно совместно искать ответы на весь комплекс последствий временной оккупации Крыма и держать эту проблему в постоянном поле зрения международного сообщества. Я напомню, что именно 26 февраля президент Украины Владимир Зеленский подписал указ о создании Организационного комитета по подготовке и проведению в Украине учредительного саммита Крымской платформы, а также о поддержке крымско-татарского языка и защите прав крымчан. Нам не присущи ни терроризм, ни экстремизм. Ветераны национального движения крымских татар из Белогорска вышли с обращением, с открытым обращением к народу, выражая свою поддержку и солидарность всем политзаключенным Крыма. 17 февраля этого года сразу в нескольких районах Крыма прошли массовые обыски, после которых были задержаны 6 человек, среди которых 5 крымские татары. Их обвиняют в участии организации, террористической организации по надуманным обвинениям. И вот старейшины, обращаясь к оккупантам, заявили, что сегодня вы арестовываете наших братьев и сыновей, наших женщин и стариков, а завтра будете арестовывать младенцев. Они им заявили, что необходимо отпустить всех незаконно задержанных, и в очередной раз заявили, что крымские татары не террористы. В оккупированном Крыму дорожная полиция проводит спецоперацию «Антинавальный». Вот ни много ни мало, но там сотрудники дорожной полиции останавливают машины и придумывают новую причину для проверки документов у водителей, требуя рассказать о том, как они относятся к Алексею Навальному, и объясняют это тем, что это у них такая спецоперация по предотвращению акций поддержки российского оппозиционера. Это могло бы показаться фейком, но это видео записал крымский блогер Сергей Владимирович. Его вы можете посмотреть в нашем эфире. Как это было, о чем был разговор. И полицейские прямо говорят, что именно такая спецоперация. Правда, потом начальник, старший патруля, на вопрос, на каком основании проходит такая спецоперация, заявил блогеру, что ему, скорее всего, послышалось. Жители Фароса обратились с челобитной к российскому президенту Владимиру Путину. Они возмущены масштабной застройкой Фаросского парка. Там вырубают лес, ставят заборы, бульдозеры уже разворотили прилегающую территорию. А оккупационные власти... Люди выходили даже на пикет, требуя прекратить стройку, но результата никакого нет. Оккупационные власти заявляют, что там идет строительство детского оздоровительного лагеря, но люди не верят, они уповают на царя-батюшку, то есть президента страны, соседней страны-агрессора, говорят, что местные чиновники покрывают уничтожение природной достопримечательности полуострова. И вот авторы этого обращения считают, что кремлевский владелец дворца в курортном Геленджике может и должен вразумить своих якобы неуправляемых марионеток. Это вкратце о тех новостях, о которых мы сегодня будем говорить в наших выпусках. Я напомню, что первый выпуск на украинском языке выйдет уже буквально через несколько минут в 19:00, а в 21:00 смотрите наши новости на крымско-татарском. Гульсом.
Çok sağ ol Роман. Bu bizim muhbirimiz Роман Спиридонов еді бізле жанлы бағда. Біз есе оның айтып кешкен соңғы хабарлары ақында лаф етмеге девам етеміз. Сағал arkadaşlar, оның да қайт еткені кебі Тышкы ішлер назирінің бірінші муавины Эминет Джапар ОБСЕ-де Қырым платформасыны тағзым етті ве ОБСЕ-ге кірген девлетлеріні бұл платформаның саммитінде иштирак етмеге давет етті. Келіні соның цитатасына бері-берлікте діңлейік. Дуже важливо спільно шукати відповіді на весь комплекс наслідків тимчасової окупації Криму і тримати цю проблему в постійному полі зору міжнародного співтовариства. Ескендер Бариев, Қырым-Татар Милли Межлис азасы ве Қырым-Татар ресурс мерkezінің ел басшысы бізіле жанлы бағда. Ескендер Бей, селям алейкум. Алейкум селям, Жомлемізге Ескендер Ағайшты ОБСЕ-ге Қырым платформасына тағзим етілер. Енді 23 август күні оның саммиті кечірілмесі планлаштыра. Бұл саммит черчевесінде сіз өзіңіздің фаалиетіңізді насыл көресіз? Evet, bu platformun çalıştırmak için böyle bir prezentatsiya olmak gerek, bir summit olmak gerek ve bu birinci adım olmak gerek bu sammit'e. Çünkü eğer bu sammit'te iştirak edecekler cumhurbaşkanlar ya da bakanlar, premier ministrler ve ya da dış işleri nazırlığının başçıları. Evet, bu çok güzel olacak. Evet, çünkü bu mesele hakkında çalışıyorlar. Evet, var bu iş gruplar hem siyaset taraftan hem haksızlık taraftan hem bu ekoloji taraftan hem insan hakları taraftan bu iş gruplar çalışıyorlar ama bu ekspert tarafından. Evet, ben bilsem eğer bu sammit'e biz çıkacağımız tek bu summit yapmak için o kadarlık fayda olmaz. Çünkü tek göstereceğimiz bu problem ya da yüksek seviyeye çıkaracağımız. Ama ben bilsem bu summit bu birinci adım olmak gerek. İkinciden bu sammit'e biz bizlerge göstermege gerek nasıl strateji var, nasıl operasyon planlarımız var ve nasıl adımlar olacak sonra. Eğer öyle şey olsa faydalı olur. Yani evet, mına bu summit ötkərilse, devletler, temsilciler, kelseviyatta liderler bile gelecek olsalar, olarga Ukrayna bir tekliflerde bulunmalı değil mi? Yani işte biz Kırım kaytarılması istikametinde böyle hareketler yaptık. Bizlerge bu yetişmiyor. Bizlerge bunu temin edebilirsiniz mi degen böyle bir laflar benim fikrimce yürsetilmeli. Belki de siz menen razı olmaz ama keninde bu hareketlerin yani ne takdim edecek kenide Ukrayna var mı şimdi onun elinde takdim edilebilecek şeyler? Ben bilmiyorum bu var mı ya da yok. Birinciden Emine Hanım'dan sormaya gerek. Çünkü Emine Hanım dış nazlıkında çalışıyor ve temsil ediyor. Ama benim fikrimce ya da nasıl ben bilgenimle men bilem, çünkü bu platforma hakkında çalıştı. Ama men bu strateji görmedim. Konsept var ama bu leha ve men bilesem belki dış nazlıkında sonki varyantı var. Ama men bilesem evet dış işleri bu partnerlerle beraber böyle bir konsept yapmaya ama ve bu sammitte bir deklarasyon olacak. Bu deklarasyon içinde bu nasıl, скажем, o намерение göstermeye gerek. Ama şimdi yakın zamanlarda evet ekspert tarafından bu teklifler olacak. Teklifler hem ekoloji hakkında hem bu insan hakları tarafından ve siyaset tarafından bu tekliflerini onlar istiyorlar göstermeye bu sammitte. Evet, ben bilesem meclis taraftan
bizlerge subyekt olarak bu sammitde iştirak etmek gerek. Bu birinci taraftan. İkinci taraftan biz Tamir halk olarak bizlerge göstermeye gerek bu yönelişini. Çünkü bu Tamir halk hakkında hem siyaset, hem ekoloji, hem başka yönelişlerde göstermeye mümkün. Просто телефон açık galiba sizde. Sonra bu meclis hakkında ben söyleyeyim. Bunun birinci sualım zaten buydu. Yani meclisin bu summit çerçevesinde yeri kayda olacak, nasıl olacak? Allah bilirsin, çok ben ayıp olamayım. Ama bu taraftan bizlerge biz çalışacağımız ve biz biz göstermeye, bu yeri göstermeye için. Çünkü Milli Meclis bu cemaat teşkilatı değil. Milli Meclis bu Tamir halkının temsili organı. Onun için bu taraftan bizlerge bir yeri olmak gerekiyor. Onun için ben bileceğim meclis adından yakın zamanlarda biz de mektuplar yazacağımız ve bu konsepsiyalarını göstereceğimiz. Biz bu strateji hakkında çünkü Xavfsızlık Komiteti, Ukrayna'nın Xavfsızlık Komiteti yapkan hazırlanan bu strateji içinde meclis teklifler verdi yanvar ayında ve ben düşünüyorum, fevral ayında ve ben düşünüyorum onlar bu tekliflerine bakıp evet çalıştıracaklar bu tekliflerini. Umut etemiz. Bakıp çalıştıracaklarına. İskender Ağa, Ama ben Kırım platforma hakkında ne düşünüyorum? Evet bu çok seviyeler olmak gerek. Birinci bu cumhurların seviyesi, ikinci bu cemaat seviyesi, üçüncü bu tematik seviyeler, ekoloji, insan hakları ve ilaçları. Ve son bu sammitte bir böyle deklarasya değil, bu planlarını kabul etmek gerek ve çalışmak gerek. Yani daha 5 ay var. Belki bu 5 ay çerçevesinde bu yönelişte daha çok faaliyetler alıp barılır. Mına ekolojik meselesi de ayttınız da hakikaten de bu çok mühim mesele. Çünkü yağmurlar ve karlar yağganına bakmadan işgal edilen Kırım'da hala da su ile problemler çözülmemekte ve hatta kerginleşmekte. Ve bu sebepten işgalci işte hakimiyetinin sanki sözleri ise Aksionov'un aytkanına göre acele şekilde işte bu problemi çözmek için Karadeniz suyunu temizlegen böyle bir uстановка kurmağa gerek eken. Keliniz onu aytkanını dinleyik ve bu meseleni de biraz müzakere ettik. Выход с точки зрения гарантированного водоснабжения Республики Крым, стопроцентная гарантия – это только опреснение. Другого пути нет. В Советском Союзе были не так глупы геологи. Северокрымский канал не было бы необходимости здесь рыть, если бы здесь были подземные источники воды. Обращения поступают, в том числе из Ялтинского региона, по поводу того, что опреснение – это вредно. Вреда точно никакого нет, прямых противопоказаний нет. Другое дело – подготовка этой воды. Туневына США миссия Украина чишлері Назиры Арсен Аваковның айтқанына көре сувны Украина кемге бережек? Рус аскерлеріне, не оларның ракеталарына мы деген бөле бір суал берді ве айтқанына көре Қырым ишгалден құртылмаған же суванда берілмейже келіні соның статасында деңлейк. А що, ми повинні постачати воду для контингенту російських військ і розгорнутих ракет там? Ми якусь несемо за це відповідальність? Може, є якісь міжнародні зобов'язання України в цьому питанні? Не повинна Україна постачати воду в Крим до того часу, поки Крим не повернеться до її складу. Це моє тверде переконання. İşte İskender Ağa, şimdi işgalciler bu
Deniz suvunu temizlep cihazlarını kurmağa istey. Ama ekspertlerinin kaydetkenine көрес, hususan sizin işte Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin eksperti Evgen Хлобыстовның айтқанына көре, bu tertibatını kurmak için 2 yıl lazım. Bu müddet içerisinde onlar nasıl bu problemi çözecekler? Bakınız, biz bu bir yakın zamanda ATR'de трансляция yaptık. Kırım suvsuz ekspert kinofilm, dokumental kinofilm yaptık. Rusça keçe bilesiniz sizge de olacağız. Biz bu filmde öyle çok şey gösterdik çünkü biz Kırım Tatar Resurs Merkezi bu tarafta çalışıyor. Yakın zamanlarda da biz yeni raportlar yapacağımız bu ekoloji problem boyunca ve bu barda April ayında biz da bir kosmos taraftan snimak bakıp da yeni raport yapacağımız ama su meselesinde. Bakınız, evet Ruslar çok aytalar ya da İsrailciler çok aytalar ne yapmaya gerek ve onlar çok planlar var, aklında bir kimsizliği var. Birinciden onlar başladılar aytmağa biz bütün skvajinalardan su alacağız. Evet, aman onlar aldılar, aman kompensasya yapmadılar. İkinciden onlar söylediler, vodoprovod yapacaklar bu Kafkaz'dan, Krasnodar taraftan, Volga'dan ya da Don dereden alacaklar. Aman olmayacak şey çünkü bu havası, bu yağmurlar pek az idi bu 2-3 yıllar devamında. Üçüncü, onlar başladılar aytmağa, onlar gösterecekler bu bir uçak gelecek ve bütün bulutlar toplanacaklar ve çok yağmurlar olacak. Biz gördük sentyabr ayında onlarda bu plan olmadı. Dördüncü plan. Bu apreснение, bu deniz suyunu temizlemek için. Bakınız bir taraftan. Evet, böyle pratik var. Evet, İsrail'de var, Palestina'da var, başka Avustralya'da var, başka memleketlerde var. Aman. Bakınız, onlar ne yaparlar? Çünkü Armyansk tarafında onlar başladılar koymaya böyle küçük установканы. Aman onlar Silir Sudak taraftan ya da başka. Aman bu pek pahalı proje. Bu birinci taraftan. İkinci taraftan, экология taraftan bu это очень вредное производство, потому что тот рассол, который образуется, они на самом деле не продумали или еще не успели продумать, как они будут его нейтрализовывать. Этот рассол, накапливаясь, в частности, в Севаше, он приводит очень к негативу, к распространению или к развитию микрофлоры и флоры и фауны этого региона, создавая негативную среду. Ну и бешенче план, олар Путин айтхан на Коре, олар стилер, bu Azov denizde altında Azovskого моря добывать пресную воду. Biz göremiz. Onlar birinciden bu Kırım'da ne yaparlar? Onlar bu infrastruktur projeler gösterirler çünkü onlar korrupsiya yapıp bu federal paralarına cöp ederler. Ben öyle şey aytmak istiyorum. Başka taraftan onlar именно если мы говорим о естественных водных ресурсах, то здесь они уже натворили много негативных процессов. Первое, то, что они неконтрольно стали качать воду из скважин. Это первое. Второе, то, что они разрушили, скажем, собирательную систему Крыма. В первую очередь, когда мы говорим о вершине Агармыш. Именно в вершине Агармыш, там, где всегда накапливался снег, и, соответственно, постепенно он таял, и таким образом через карстовые породы накапливал воду. И эта вода постепенно шла. Это не быстрый процесс, а именно он полезен тогда, когда он медленный, когда медленно тает снег. Что же произошло с вершины Агармыш? Из-за разработки карьеров они практически разрушили его. Постоянные ветры, они не удерживают, они способствуют тому, что
снег, который накапливается в горах, он просто ветром выдувается. И таким образом снег либо тает очень быстро, совсем недавно было в Крыму потепление до 15 градусов, либо он не удерживается. И таким образом сам процесс формирования естественных водных воды естественной, он просто нарушается. И поэтому вот здесь, что бы я мог бы посоветовать, скажем, оккупационной власти, просто прекратить военные учения, прекратить разработку карьеров и разрушать экосистему Крыма. И третье, приостановить сезон и приостановить завоз российских граждан на территорию Крыма. И тогда воды питьевой хватит для наших отечественных. Ескендір аға, насыл түшінесіз бұл су мәселесі бүгін Украинаның елінде олған насыл күчлі бір селядыр? Яғни не қадар күчлі бір селя? Бұны насыл шекелде Украинада бөйлі заруриетлі шекелде қоллана біле? Ну, Украина тараптан әлбетте, бұл Днепр суы, бұл Гузей Крым каналдан не хапаттылар. Чөнки бұл су, бұл промышленная вода. И поэтому в этом плане Украина, конечно же, если возникнет какая-то серьезная гуманитарная катастрофа, по-своему должна отреагировать. Но для этого должен быть создан специальный план гуманитарного реагирования. И поэтому мы, как в частности и Крымско-Татарский ресурсный центр, и мы на уровне Меджлиса обсуждали данный вопрос, что уже сегодня Украина должна инициировать разработку плана гуманитарного реагирования на случай. Опять же, мы знаем ситуацию с коронавирусной инфекцией в Крыму. Мы знаем, что любая ситуация может возникнуть в связи с какими-то провокационными действиями. Любая ситуация, которая может возникнуть в том числе из-за недостатка питьевой воды. И поэтому в этом случае уже сегодня Украина должна инициировать и быть готова к любой ситуации ради того, чтобы оказывать помощь нашим соотечественникам, проживающим на территории оккупированного Крыма. Çok sağ olunuz Eskender ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz için Kırım Tatar Milli Meclis azası, Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin yol başçısı Eskender Bariyev bizle canlı bağda eddi. Saygılar arkadaşlar. Biz sizlerden sağlıklaşmayımız. Şimdi ATR telekanalının yayınına Zaman informasyon programması devam etti. Sonra biz bu studiyaga kaytıp en son haberlerini müzakere etmeye devam edecekmiz. Endi Rus tilinde bizden ayrılmanız görüşkence.
Мійдан ФМ більше не мовить в Крим. Перша кримсько-татарська радіостанція не змогла погасити борги перед провайдером за ретрансляцію на окупований півострів. За словами Лінура Іслямова, гендиректора медіахолдингу АТР, куди входить радіо Мійдан, це вже друге відключення за її 16-річну історію. Кримську платформу представлено в ОБСЄ. Заступниця міністра закордонних справ України Еміні Джопар запросила країни-учасниці організації долучитися до Кримського перемовного майданчика. Вона також анонсувала майбутній інавгураційний саміт Кримської платформи у Києві 23 серпня. Дуже важливо спільно шукати відповіді на весь комплекс наслідків тимчасової окупації Криму і тримати цю проблему в постійному полі зору міжнародного співтовариства. Заступник міністра оборони України з питань євроатлантичної інтеграції Анатолій Петренко розповів про злочинну мілітаризацію окупованого Криму. Нагадаємо, 26 лютого президент Володимир Зеленський оголосив про створення організаційного комітету по підготовці і проведенню в Україні установчого саміту Кримської платформи, а також підписав указ про підтримку кримсько-татарської мови та захист прав жителів Криму. Тероризм та екстремізм нам не притаманні. Учасники кримсько-татарського національного руху з Білогірська звернулися до народу на знак солідарності з бранцями Кремля. Кажуть, що ніколи не погодяться і не змиряться з брехливими звинуваченнями окупантів проти кримських татар, а багатовікова історія протистояння російським загарбникам навчила підтримувати одне одного і допомагати. Забирают наших старых братьев, у которых внуки, у которых в семьях не осталось мужчин. Мы находимся на своей родине. Мы крымско-татарский народ. И нам не присущи терроризм и другие экстремистские проявления. Сегодня арестовывают наших молодых братьев, сыновей, наших стариков, женщин. Завтра что? Будете младенцев арестовывать? Мы требуем освобождения наших братьев. Нагадаємо, 17 лютого кількома районами Криму прокотилася чергова хвиля масових облав. Було затримано 5 кримських татар – Азамат Еюпов, Яшар Шейхаметов, Ленур Сейдаметов, Тимур Ялкабов та Олег Фьодоров, який сповідує іслам. Їм закидають організацію та участь буцімто терористичній діяльності. Прогресу в переговорному процесі щодо обміну політв'язнями між Україною та Російською Федерацією немає. Про це адвокат Микола Полозов дізнався з розмови із першою заступницею міністра закордонних справ України Еміні Джопар та уповноваженою Верховної Ради України з прав людини Людмилою Денісовою. Понятно, что это происходит по вине российских властей. Они не хотят каким-то образом форсировать этот переговорный процесс. Они выдвигают те или иные заведомо невыполнимые требования для того, чтобы двигаться дальше. Но и именно Джипар, и Людмила Денисова меня заверили, что все равно украинские власти они предпринимают все необходимые усилия для того, чтобы спасти своих граждан із російських тюрем. З останнього звільнення політв'язнів минуло вже 1,5 року. Більш того, в останній групі був тільки один кримський татарин Едем Бікіров. За цей час окупаційна російська влада кинула до в'язниці кілька десятків нових людей за політично вмотивованими сфабрикованими справами, каже правозахисниця Тетяна Пачончик. На її думку, тільки сильний міжнародний тиск може змусити Росію звільнити політв'язнів. Здесь очень важно привлекать внимание демократических стран мира к тому, что политические преследования продолжаются, и этому была посвящена работа нашей организации и многих других, чтобы не было соблазна сказать, что вот Россия, мол, отпустила Олега Сенцова и уже все хорошо в Крыму. Нет, нехорошо. Более того, этот список политзаключенных еще и сильно вырос с тех пор. Более того, Россия, нам надо больше рассказывать, как Россия злоупотребляет своим собственным антитеррористическим и
экстремистским законодательством для преследования несогласных, для преследования по религиозному признаку активистов, журналистов и так далее. Окупаційний Верховний суд Криму повинен ще раз розглянути сфабриковану кримінальну справу щодо Юнуса Машаріпова. Таке рішення ухвалив 4-й касаційний суд Краснодара. Про це повідомив адвокат Олексій Ладін. За його словами, суд визнав, що доказів недостатньо. Раніше окупаційний суд Ялти звинуватив чоловіка у зберіганні і виготовленні вибухових речовин та призначив покарання у вигляді 4 років позбавлення волі. Більш того, так званий суд визнав, що Машаріпов не може відповідати за свої дії, призначивши йому примусове лікування в психіатричній клініці. Після цього захист подав апеляцію на це рішення, в якому виключили звинувачення лише по одному епізоду щодо зберігання і перевезення вибухових речовин. Також визнавши неприпустимим докази біологічної експертизи зі збором зразків, які були зроблені насильно і без присутності адвоката. Суд отменил апелляционное решение и направил дело на новое рассмотрение в Верховный суд Крыма в ином составе суда. В настоящий момент защиту не в полной мере устроило это решение, и в настоящий момент буду принимать решение в скором, возможно, обжалование этого касационного рішення. На думку самого Машаріпова, це помста за його правозахисну діяльність. Нагадаємо, 27 вересня 2017 року невідомі затримали Юнуса Машаріпова та побили. В результаті чоловіка доставили до окупаційного управління ФСБ в Ялті. Там його допитували про часті поїздки на материкову Україну. Проти нього порушили так звану кримінальну справу за звинуваченням у виготовленні та зберіганні вибухових пристроїв. Нібито Машаріпов збирався підпалити ліс на території Ялти, щоб буцімто дестабілізувати ситуацію у Криму. Зі слів Юнуса Машаріпова, в окупаційному суді під час допиту його піддавали тортурам. Камені з неба добивають 200-літні насадження. Кілька десятків жителів Фороса звернулися до російського президента Владимира Путіна. Вони обурені масштабною забудовою місцевого парку, де щодня вирубають ліси, а безцінні ліванські кедри, ялівці та інші рідкісні породи вивозять вантажівками. Галявини розпахані бульдозерами та бетономішалками, кажуть місцеві, а робітники зводять паркани. Протестувальники кажуть, окупаційна влада покриває знищення природної пам'ятки і вважають, що кремлівський керманич має натиснути на буцімто некерованих місцевих маріонеток. Мы не экстремисты, мы не называем и не призываем к беспорядкам, мы не проводим террористических акций, не проявляем какие-то хулиганские действия. Мы мирные люди, и мы хотим жить достойно на нашей земле в гармонии с природой. Спасибо, ваши крымчане. Черговий привід для перевірки документів. Окупаційна дорожня поліція Криму проводить спецоперацію «Антинавальний», щоб перешкодити акціям на підтримку так званого російського опозиціонера. Розмову з окупаційним даїшником записав кримський блогер Сергій Владимирович. Щоправда, після того, як він попросив поліціянта пояснити причину зупинки, старший окупаційного патруля заявив, що блогеру все почулося. Первый раз слышу причину остановки, проверка документов из-за того, чтобы кто поддерживает Навального или что-то такое. Вот он сказал мне, не знаю. Мне кажется, вам послышалось. 9 українських бійців постраждали внаслідок підриву під Водяним на Приазов'ї. Військове авто натрапило на міну, 1 бійця поранено, ще 8 травмовані. Постраждалих оперативно ушпиталили. Крім того, ворог відкривав вогонь по українським позиціям в районі Павлополя, Красногорівки, Водяного та Богданівки з гранатометів різних систем. А біля Красногорівки з великокаліберних кулеметів. Обійшлося без втрат з боку об'єднаних сил, а на обстріли окупантів відповідали вогнем. Основною метою дій російсько-окупаційних військ залишається провокування Збройних сил України на відкриття вогню у відповідь з подальшим звинуваченням у порушенні режиму припинення вогню. У кількох випадках противник обстрілював наші позиції одночасно із запитом на тишу, начебто через обстріл з боку Збройних сил України. Вище зазначені факти свідчать про те, що представники незаконних збройних формувань РФ продовжують демонструвати небажання виконувати раніше досягнуті домовленості.
Кіна не буде. Чергову російську акторку не пустили до України через зйомки в окупованому Криму. Її завернули на прикордонному пункті литовища Бориспіль, куди порушниця прибула з Білорусі. Як повідомляється, жінка – заслужена актриса Росії Роза Хайруліна, яка буцімто прямувала на зйомки фільму в Україні. Але сюди їй тепер зась, бо неодноразово порушувала український кордон. Зокрема, брала участь в російському фільмі «Канікули президента», який знімали на окупованому півострові. Акторка-порушниця отримала заборону на 3 роки і її видворено назад до Білорусі. Вам будет закрыт въезд на территорию Украины сроком на 3 года. В случае, если вы пожелаете приехать в эти сроки, вам будет повторно закрыт въезд еще на 10.
Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма» мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут мы обсудим ситуацию, которая возникла с финансированием вокруг телеканала АТР. Обсудим основные новости сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем записи все наши программы. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших программ. К нам сейчас присоединяется Виктор Уколов, народный депутат Украины 6-го созыва, политтехнолог. Пане Виктор, вітаю вас. Вітаю. Вот уже на протяжении 4-й недели, а мы в эфирах телеканала АТР, говорим о том, что Министерство по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий перекрыло нам финансирование и тем самым оставляет на грани существования телеканал АТР, детский телеканал «Ляле», который 24/7 вещает на крымстарском языке. И вот вчера свое вещание было вынуждено прекратить первая крымстарская радиостанция «Мейдан ФМ». Как вы думаете, почему так происходит? Почему сегодня правительство Украины в лице Министерства по вопросам реинтеграции перекрывает «Голос Крыма»? Ну, ви знаєте, може бути два варіанти відповіді на ваше питання. Тобто, з одного боку, це некомпетентне керівництво країною довело до того, що є проблеми з державним бюджетом, з його виконанням. І тому вони перекривають не лише вам, а багатьом зараз фінансування. Але з іншого боку, це може бути гірша версія. Хай би краще вони були некомпетентними, ніж лицемірними. Тому що одночасно президент Зеленський говорить про Кримську платформу. Одночасно він говорить, що він хоче зробити все, щоб звільнити Крим. Одночасно він грозиться тим, хто віддав Крим у 2014 році, хоча він тоді був сам на гастролях, а не воював за Україну. Тобто, з одного боку, слова нібито солодкі, дуже позитивні для всіх кримчан, а з іншого боку, ось такі дії. Тобто слова не співпадають з діями. І я би хотів думати, що вони просто некомпетентні керівники і погані урядовці, які не можуть зібрати бюджет, ніж думати про другий варіант. Хочеться вірити, що вони все ж таки хочуть зробити те, що вони обіцяють, а просто у них бракує грошей через те, що не вміють керувати економікою України. Понимаете, там же вот деньги, которые были прописаны в бюджете для телеканала АТР, они были выделены для нас как субсидия. И потом каким-то чрезвычайным образом эти деньги, выделенные на телеканал АТР, перешли на программу услуг Министерства реинтеграции по вопросам временно оккупированных территорий. Вот как это вообще происходит? На каком уровне принимается это решение? Мог ли Резников сам автономно принять это решение? Ні, я думаю, що це приймається на рівні Кабінету міністрів. Кабінет міністрів – це якби зібрання всіх міністрів, засідання Кабінету міністрів. Ви бачите інколи в ефірі, хоч вони тепер стали закритими. Тобто сам міністр навряд чи міг таке рішення прийняти. Як мінімум, перший віце-прем'єр-міністр або віце-прем'єр-міністр, зараз немає, по-моєму, першого, має бути в курсі. Тому, власне, до чого я веду? Ви мали би як телеканал звернутися не тільки до прем'єр-міністра і президента, а можливо в якісь слідчі органи для того, щоб з'ясувати, чи немає там корупції, яка привела до того, що фінансування вашого телеканалу потрапило не в ті руки і не в ті кишені. Такий орган відомий, він незалежний від уряду, від президента, на щастя поки що, Національне антикорупційне бюро України. І я думаю, що НАБУ має відреагувати на таку заяву, якщо вона буде від вашого телеканалу. Вот вы упомянули Крымскую платформу. Саммит ее должен пройти уже в августе месяце, в День независимости Украины, 23 числа. И вот мне интересно, а с чем на эту платформу сегодня придет руководство Украины и с какими достижениями в направлении деоккупации полуострова она может похвалиться нашим западным партнерам, которые примут в ней участие?
Гульсум, це питання не до мене, це питання до влади. Я більше симпатизую опозиції, ніж владі. Я не голосував за Зеленського, в жодному разі не голосував би за нього, тим більше зараз. Я думаю, що вони можуть розповісти про те, що вони припинили, наприклад, фінансування радіоканалу, що існував з 2005 року. Вони можуть розказати, що перестала ретранслювати ота вишка, яка була поставлена на Мінмежі з Кримом. І кримчани не можуть бачити, вибачте, слухати своє радіо. Тобто є, знову ж таки, невідповідність їхніх заяв і конкретних дій. І на цьому треба вимагати просто від влади, від уряду, щоб їхні дії відповідали їхнім заявам. Я к тому, что вот насколько мы можем рассчитывать на помощь от наших западных партнеров, если такие даже элементарные вещи в виде помощи, финансовой помощи, это же не только на самом деле помощь телеканалу АТР, да, это же вопрос национальной безопасности нашей страны, это вопрос информационной стратегии в конце концов, ведь телеканал АТР вещает на территорию оккупированного полуострова, телеканал АТР является голосом Украины в Крыму и голосом Крыма в Украине. И как мы можем в таком случае рассчитывать на помощь наших западных партнеров, в том числе, если учитывать последнюю резолюцию Европейского парламента в рамках ассоциации с Европейским Союзом, где даже европейские парламентарии уже настаивают на том, что нужно возобновлять финансирование телеканала? Європейські парламентарі ще звертають увагу на те, що Україна має вести реальну боротьбу з корупцією. І антикорупційні органи не мають піддаватися атакам і бути незалежними. Я маю на увазі НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Зверніть увагу, починаючи з осені минулого року, вони постійно атакуються різними політиками від влади або генеральним прокурором, тому що спочатку відставку відправили голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Потім ніяк не можуть провести конкурс на заміщення цієї вакантної посади. І функції голови САП виконує, хоч це неправильно, генеральний прокурор, яка отримала контроль за боротьбою з корупцією. Може тому, власне, деякі корупційні справи гальмуються. Ну, наприклад, заступник голови Офісу президента Олег Татаров перебуває на посаді, хоча проти нього є підозра у корупційних діях з боку НАБУ. Вам здається, можливо, що це дуже далекі питання від фінансування вашого телеканалу. Але насправді ні, тому що той самий Європарламент, представники Європи, які надають таке фінансування, можуть надати, вони звертають увагу, що без боротьби з корупцією вони його не будуть надавати. Це дуже чіткий сигнал. Спочатку подолайте корупцію, а потім розраховуйте на фінансування, розширене до того, яке ви маєте зараз. Тому цілком серйозна порада телеканалу звернутися в НАБУ і перевірити, щоб слідчі органи перевірили, чи немає корупційного діяння в зникненні вашого фінансування. Дякуємо за пораду, пане Вікторе. Давайте підключимо к ефіру сейчас Юлію Тищенко, співзасновницю нацплатформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Пані Юлія, вітаю вас. Добрый день, витаю. Пани Юлия, ну, мы сейчас говорили в том числе и про инициированную Зеленским крымскую платформу, саммит, который уже пройдет в августе месяце. В каком случае, по-вашему, она будет эффективной? Ну, она будет эффективна, если те представители стран, да, насколько я знаю, там достаточно массово были разосланы предложения, да, принять участие в этом саммите Крымской платформы, да, этой новой инициативы. Насколько отзовутся наши партнеры? Почему? Потому что это, ну, скажем так, это не столько внутренний формат, сколько это в том числе и внешний формат. Прошу прощения, да, это внешний формат, это работа с нашими партнерами, собственно, в разных странах, которые будут заниматься, ну, и помогать нам заниматься вопросами, связанными с деоккупацией. Ну и по Крымской платформе, то есть, безусловно, это как бы дипломатический такой саммит, да, назовем это так. Но в этих рамках там же предусмотрены разные уровни работы этой платформы. То есть и работа там с дипломатами, главами государств, и работа внутри, как бы с парламентариями, и работа экспертных площадок. Вот, то есть, ну вот
вот на всех этих треках, мне кажется, должна быть действительно слагоженная, такая слаженная деятельность, да, слаженные месседжи, и в том числе и среди экспертов, и среди депутатов. Вот, и это действительно тема актуализации Крыма, крымской повестки дня, в том числе и на международной арене. Почему? Потому что сегодня, как мы с вами прекрасно знаем, ни одной площадки переговорной по Крыму вот за все эти 7 лет не было создано, собственно говоря. Да? То есть, известна, да, вот эта фраза там «Крым вернут наши внуки» или сравнение как бы Крыма с ситуацией в странах Балтии после Второй мировой войны, да, то есть оккупация этих стран со стороны, ну, еще до, ну, как бы с Советским Союзом. Вот, и те площадки переговорные, которые есть относительно войны на Донбассе, ну, то есть они как бы не включают в себя крымской темы. То есть здесь как раз украинская сторона и Министерство иностранных дел, оно как бы пытается вот работать в этом направлении, да, по информированию наших партнеров о том, что происходит в Крыму и в сфере защиты прав человека, и в сфере социальных прав, и в сфере экологии, и безопасности, безусловно, да, и безопасности в Черноморско-Азовском регионе как таковой. Ну и как бы параллельно с этим тут важна работа на вот этих разных направлениях, которые я назвала. Дякую дуже, пані Юлія. Чухсаглмс, Юлія Тищенко, співзасновниця нацплатформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію», була з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, в рамках различных международных организаций ООН, ПАСЕ, ОБСЕ украинские дипломаты постоянно декларируют проблематику Крыма, говорят о нарушениях прав человека в Крыму, о репрессиях, которые там сегодня происходят. И принимается ряд очень важных резолюций по этим вопросам. Да? И я уверена, что сейчас на этой платформе действительно прозвучат очень много важных и нужных тезисов. Многие лидеры стран или представители тех стран снова выразят поддержку Украине, поддержку ее территориальной целостности, осудят репрессии на территории полуострова, да, и так далее. Вот чем эта платформа будет отличаться от тех международных структур, на которых и так, в принципе, поднимается проблематика полуострова? Фактично нічим. Ви знаєте, з 2014 року питання Криму постійно піднімалося на кожній генеральній сесії Асамблеї ООН. Там виступав президент України і постійно розказував про те, що в Криму порушуються права людини, Крим – це українська територія, він окупований. Потім в 2016 році Порошенко запропонував створення міжнародної платформи з деокупації Криму, і знову ж таки на словах її підтримали і в Європарламенті, і в Єврокомісії, але далі не пішло. Ну, от, власне, Кримська платформа – це прототип тої платформи з деокупації Криму. Є декларація Помпео, яка закріпила позицію невизнання анексії Криму Росією з боку Сполучених Штатів. Там буквально США сказали, що вони відкидають спробу Росії анексувати Крим і зобов'язуються зберігати цю політику до відновлення територіальної цілісності України. Є міжнародні санкції до Росії за окупацію Криму. Коли ми говоримо про санкції, то, мабуть, це найбільш дієвий інструмент впливу на ситуацію. Зараз, кажуть, Росія втратила сумарно від санкцій, тому що вони є санкції за окупацію Криму, санкції за збиття Боїнга МH17, за війну на Донбасі і багато інших. Так ось сумарно Росія втратила, за оцінками Блумберга, 250 мільярдів доларів за ці роки. Тобто Росія покарана за окупацію Криму, але, мабуть, недостатньо для того, щоб відмовитися від цього. Я чую в вашому голосі радикалізму, я його розумію цілком, що, мовляв, чому не робиться щось реальніше, але, будь ласка, не забувайте, що Росія є друга в світі ядерна країна, і ніхто при здоровому умі із західних країн, не Україна, а західні країни, не стануть воювати проти Росії. Тиснути економічно? Так, вони можуть. І вони це продовжують робити. От коли ми говоримо про санкції, як ви це розумієте? Тобто більшість людей думає, що це, мовляв, щось таке дуже
політично декларативно. Насправді це і реальні фінансові втрати не лише Росії, а в тому числі Європи і США. Тому що конкретні німецькі або там французькі підприємства, які поставляли продукцію до Росії, відмовилися працювати з Росією, відмовилися від російського ринку, понесли збитки для того, щоб політично підтримати Крим, політично підтримати Україну. Але питання навіть не в тому, що вони будуть збільшувати ці санкції. Хотілося б, щоб вони збільшувалися. Питання, щоб вони не зменшилися, тому що ці всі бізнесмени... А сейчас есть такая вероятность? Бізнесмени тиснуть на свої уряди, вони тиснуть на політиків. Політики змінюються. Ангела Меркель перебуває останній рік на своїй посаді, буде обраний новий прем'єр-міністр, можливо, не такий прихильний до Криму і до України, як Ангела Меркель. І чим це може закінчитися, ми не знаємо. Тому з цієї точки зору ініціатива Зеленського вчасна зібрати Кримську платформу. Але як це буде рухатися далі, побачимо після серпня місяця. А вот что хотела спросить. Если даже предположить, что на Крымской платформе будет разработана некая дорожная карта по деоккупации полуострова, это реально без участия России? Ні, нереально. Нереально, тому що в даному випадку, якщо ви без участі окупанта це робите, то це передбачає тільки військовий шлях звільнення півострова. Ну, знаєте, остання Кримська війна була в 19 сторіччі, і тоді у Росії не було ядерної зброї. На превеликий жаль. Ну, що вона зараз є, ця ядерна зброя. Тому будьмо реалістами. Але чи може Захід консолідовано натиснути на Росію, щоб, наприклад, припинилися принаймні порушуватися права кримсько-татарського народу? Звичайно, може. Я думаю, що завдання влади на ось цю кримську платформу, яка відбулася в серпні місяці, добитися сконсолідованого тиску Заходу. Тут неважливо, чи виникне новий переговорний майданчик. Зрозумійте, будь ласка, від того, що існував нормандський формат окупації Донбасу, не припинилося. Тобто ДНР і ЛНР залишилися. Ми зараз, я чув від колеги, яка говорила, що, мовляв, не було створено переговорного майданчику. Так, не було створено, це правда. Але з іншого боку, почало працювати радіо «Майдан» на Крим, наприклад. Було фінансування для вашого телеканалу. Наприклад, якось допомагали переселенцям, які з Криму їхали до України. Тобто робота велася, а майданчик переговорний, він сам нічого не гарантує. Так само, як і проведення Кримської платформи у серпні місяці не гарантує, що буде результат цієї платформи. Нормандський формат існує вже достатньо довго, але від цього Донбас не став деокупованим. Ну, поживем, увидим, как будет с Крымской платформой. Вот вы перешли на тему Донбасса. Я хочу остановиться на ней чуть-чуть подробнее, учитывая, что сегодня Украину посетил президент Европейского совета Шарль Мишель. Он заявил, что Россия является частью конфликта на Донбассе из-за того, что она не сделала шаги к миру. Санкции Европейского Союза против нее все будут продолжены. Давайте послушаем его цитату. На жаль, Росія не проявила тих позитивних кроків, які зробила Україна для впровадження Мінських угод. І саме тому наші економічні санкції проти Росії залишаються. Росія є частиною цього конфлікту, а не посередником. Также на брифинге президент Зеленский заявил, что Украина стремится достичь мира на Донбассе дипломатическим путем. Он призвал Европейский Союз не прекращать давление на Россию. Я буду вдячний за подальшу мобілізацію тиску ЄС і його держав-членів на Росію. Як ніхто інший, Україна прагне досягти миру на Донбасі дипломатичним шляхом. І ми зможемо це зробити тільки разом, відчуваючи підтримку наших міжнародних партнерів заради стабільності та безпеки в Україні та на європейському континенті. Зараз з нами на прямому зв'язку Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго вечера. Пане Олеже, недавно оккупанты сбили беспилотник ОБСЕ, который зафиксировал десятки единиц бронетехники оккупантов. И это происходит регулярно. Но все же почему ОБСЕ на это так продолжает вяло реагировать? Ну, потому что
в составе сотрудников ОБСЕ есть много офицеров, выходцев из Российской Федерации. Это первый момент. И второй момент, если вы откроете сайт ОБСЕ, посмотрите количество взносов, которые в бюджет ОБСЕ, которые делает Российская Федерация. Там осуществляется максимальное давление на ОБСЕ для того, чтобы они не видели, не слышали и ничего не говорили. Поэтому отсюда и такая позиция ОБСЕ. Ну и еще один момент. ОБСЕ, если вы обратили внимание, на сегодняшний день фактически работает в одностороннем порядке. Я имею в виду, она практически не имеет доступа к оккупированным территориям Донецкой и Луганской области. Но если мы говорим о том, что ОБСЕ не совсем независимая и объективная организация в этих вопросах, может, стоит ее заменить на более объективную мониторинговую миссию? Дело в том, что, смотрите, если мы просто обращаемся, да, это было бы очень здорово и для нас в первую очередь. Но есть но. Первое но. То, что если мы говорим о международной миссии, международное право предоставляет нам такую возможность, тогда надо согласие всех сторон для того, чтобы создать международную мониторинговую миссию и разместить ее на этих территориях. Причем с обоих сторон. И это понимаем, что Российская Федерация никогда на это не согласится. За исключением, допустим, предоставления статуса голубых касок или миротворцев по мандату там, СНГ или Евразес или Таможенного союза, но основу будет составлять российские вооруженные силы. И мы понимаем, это минус, а не плюс. И второй вариант наблюдателей заменить миссию ОБСЕ — это голубые каски ООН. Здесь но состоит в том, что надо официально признать факт войны на международном уровне и объявить, кто сторона конфликта. Тогда на основании устава ООН мы имеем право требовать предоставления нам войск ООН в качестве миротворческой миссии или наблюдательной миссии. Руководство Украины сегодня привержено политико-дипломатическому пути возвращению своих территорий. Это реально, по-вашему? Ну, так скажу, что вероятность такого сценария, я считаю, что очень минимальна. Я понимаю стратегию президента Зеленского. Я напомню, что буквально несколько недель назад там были послы G7, если вы помните, да, он ездил на Донбасс и тоже брал с собой послов. Он хочет на сегодняшний день, их руками убедить весь мир, что Россия сторона конфликта, и что если вы хотите, если достигать мира дипломатическим путем, то необходимо, чтобы без признания факта войны Украиной они заставили Россию экономически, финансово, политически прекратить войну и уйти с территории Украины, как с Донбасса, так и с Крыма. Насколько это реально, трудно сказать на сегодняшний день, но шансы на это, я считаю, очень минимальны. Дякуємо дуже, пане Олеже. Спасибо вам большое. Олег Жданов был с нами на прямой связи, военный эксперт, полковник запасу Збройных сил Украины. Пане Викторе, что скажете? Как быть с Донбассом? Ви знаєте, я, по-перше, не погоджуюся з Олегом. Жаль, що він вже вийшов з ефіру. Справа в тому, що питання не в тому, чи Україна визнає війну, чи не визнає. Питання в тому, що рішення ООН може прийняти або через Раду безпеки ООН, де у Росії є право вето, або на Генеральній сесії Асамблеї ООН ввести миротворців. За Порошенка намагалися розробляти цю тему. Якби Зеленський продовжив працювати в цьому напрямку, то восени, а Генеральна сесія Асамблеї ООН відбувається щоосені, він міг би винести на голосування це питання, наприклад. Але вони відмовилися від миротворців. Тобто політика Зеленського перші 2 роки вона була більше політикою умиротворення агресора. Він казав, я хочу домовитися з Путіним. Я не буду повторювати цю відому фразу про те, що він хоче заглянути в очі Путіну, тому що вона звучала до того, як став президентом. Але тим не менше, він рвався на персональну зустріч, він йшов на поступки, він дав наказ підписати формулу Штайнмаєра. Він прийшов нарешті на цю зустріч в нормандському форматі, і ця зустріч йому нічого не дала.
Звичайно, я вітаю те, що зараз президент Зеленський почав займати більш активну позицію стосовно Росії, і з'явилася якби така надія, що от коли він возить туди послів G7, тут з Олегом я погоджуюся, і він повіз туди президент Ради Європи, а це один із 3 керівних органів Євросоюзу, що, можливо, нам вдасться переконати європейців продовжити санкції, і, мабуть, це вже вдалося, і навіть їх посилити. Вы думаете, взгляды Зеленского изменились? То есть он уже не надеется на то, что можно договориться каким-то образом с Путиным? Думаю, що така надія у нього мала вже втратитися. Тому що, насправді, за 2 роки навіть сама наївна людина мала зрозуміти, що домовитися не вдасться. Необхідно тиснути на Росію. Це єдиний спосіб. Росія визнає, на жаль, тільки силу. Я не кажу воювати, тому що Україна, на превеликий жаль, за армією поступається російській армії, хоч у нас одна з найчисельніших армій на європейському континенті, тим не менше російська армія ще більша за нашу армію. Але от така політика постійних поступів, відступити із демілітаризованих зон, повернути Росії більше полонених, ніж взяти від них, знову ж таки, загравати з ними. Може, ми відмінимо, ви пам'ятаєте ці заяви, місцеві вибори, а може ми проведемо вибори на Донбасі весною 2021 року. Ми ж це все бачили. Да, но вы же понимали, что это нереально. Так, і йому це всі говорили. Опозиція йому це говорила, експерти йому це говорили, і, можливо, радники йому це говорили, але він мав ілюзії. Дуже сподіваюся, що Зеленський позбувся наразі цих ілюзій. Скажите, вот в ноябре прошлого года Нагорно-Карабахский опыт нам показал, что минские переговоры, минские соглашения – это хорошо, но, к сожалению, неэффективно. Турецкие пилотники краще. Да, скажите, вот насколько корректно экстраполировать Нагорно-Карабахский опыт на Украину, на Донбасс сегодня? Ну, що можна коректно? Можна екстраполювати, але врахуйте, будь ласка, що в Нагірному Карабасі Вірменія протистоїть Азербайджану, а не Росії. Чи Азербайджан протистояв Вірменії, а не Росії. Но мы же понимаем с вами, что ключевыми переговорщиками все же в вопросе урегулирования была Турция и Россия. І все ж таки російські війська не стояли в Нагірному Карабасі. Зараз вони, по-моєму, за домовленістю миротворці там з'явилися. Зараз на території окупованого Донбасу є кілька корпусів армійських. Є майже 1000 танків, послухайте, там сотні градів, і довкола по кордону, наскільки мені пам'ятається, ще з тих часів, коли Порошенко був президентом, і ця інформація циркулювала, стоять російські війська, які можуть дуже швидко зайти на нашу територію. Вірменія і Азербайджан не мають навіть спільного кордону з Росією. Там Великий Кавказький хребет їх розділяє. Тому сама навіть комунікація є утрудненою. Тому, власне, нам важче. Нам набагато важче в цій ситуації. А как вы видите будущее Минского процесса? Ведь так или иначе, это же игра в процесс. Когда Россия настаивает на своем, на что мы, естественно, пойти не можем, а Украина настаивает по праву на своем, на что не идет, естественно, Россия. Вот как это все может разрешить? Ну, Мінський процес виконав свою важливу роль свого часу. Тоді, коли не було військ навіть захистити Київ, завдяки дипломатичному тиску і цим перемовинам росіяни зупинилися перед Маріуполем, ви пам'ятаєте, так? І пізніше, в 15-му році, саме в рамках нормандських переговорів Путін поставив підпис свій під спільним комюніке і фактично визнав себе стороною конфлікту. Визнав в очах не просто України, а в тому числі Заходу. Це була велика помилка Путіна з точки зору Росії. І це була велика перемога з точки зору України, дипломатична перемога. Більше помилок Путін не робив. Тому, власне, цей нормандський формат перестав бути ефективним. Яке його майбутнє? Має бути певна зміна. Ви знаєте, президент Зеленський, коли йшов на виборчу кампанію, він страшенно критикував переговори в Мінському форматі, і багато людей з ним погодилися і проголосували.
за нього. Скажіть, будь ласка, за 2 роки перебування на посаді президента, чому ж він не змінив цей мінський формат? Адже все в його руках. Ну, наприклад, він міг запросити туди Сполучені Штати Америки. Він міг повернутися до Будапештського меморандуму, про що він говорив, по-моєму, під час виборчої кампанії. Да и опрос, помните, даже по Будапештскому меморандуму проводили. Так, навіть опитування проводилися. Тим не менше, нічого не зроблено, тому що правий був Олег Жданів, який вам говорив про те, що без згоди Росії там навіть миротворців не можна замінити. Так, вони свого часу зробили помилку, Порошенку вдалося перехитрити їх, скажімо, і вони підписали ці мінські домовленості. Але відтоді вони постійно говорять, що вони не сторона конфлікту, що, мовляв, ці маріонеткові республіки це є справжня влада, і це справжні повстанці, як вони їх називають, які захопили Донбас. Інколи вони видають себе. От бачите, недавно там відбувся форум «Руський Донбас», куди приїхали їхні пропагандисти з Russia Today в тому числі. І вони почали говорити про те, що, мовляв, ДНР і ЛНР мають сенс тільки в межах Донецької і Луганської областей. Це зазіхання на територію України. Я давно говорив як експерт, що лінія розмежування, яка склалася там як лінія фронту, вона не влаштовує ні нас, ні їх. Зараз мало про це говорять, але просто для ваших глядачів поясню, щоб в Криму теж розуміли. Ну, наприклад, вода в український Маріуполь надходить з Сіверського Донця через територію Донецької Народної Республіки, так званої. Тобто канал, ми ж, власне, жили єдиною країною, не окупованою територією. Канал проходить з Сіверського Донця через всю територію Донецької області на південь до Маріуполя. Якщо ви цей канал перекриєте, то Маріуполь буде без води. Таким чином Україна і зараз поставляє воду на окуповані території. Знову ж таки, енергозабезпечення підприємств Маріуполя, а там ними володіє Рінат Ахметов і Вадим Новінський. Я маю на увазі завод імені Ілліча і завод Азовсталі. Так от електроенергію вони беруть з, по-моєму, Вуглегірської ТЕС, яка розташована на окупованій території Донецької області, так звані ДНР. Да, и Ильменит поставляют фирташовский титан до сих пор. Западной Украины, кстати. І Кокс так само, по-моєму, раніше йшов, зараз уже, по-моєму, не йде через територію окуповану. Тому, власне, вони будуть завжди прагнути захопити українську територію повністю, щоб не бути від нас такими залежними. А ми, звісно, зацікавлені в відновленні територіальної цілісності України. Звісно, без згоди Росії відновити ми її не зможемо. Попереду нас чекає достатньо тривалий період або загострення конфлікту. А скажите, с приходом Джо Байдена в администрацию президента США капитализация наших чаяний и надежд, она возросла? Як ви гарно сказали, капіталізація наших чаянь і надежд. Так, звісно, зросла. Справа в тому, що, як це не дивно, тому що Байден є демократ, а не республіканець, він займає більш жорстку позицію відносно Росії. Ви знаєте, що США фактично заблокувало добудову Північного потоку. Ви знаєте, що, в принципі, в Україні з'явився шанс. Але тут українська дипломатія і сам Зеленський мають бути більш умілими і активними. Ви знаєте, що до сих пір не відбувся телефонний дзвінок і розмова між президентом США і президентом... Ну, хотя в офисе президента говорят, что готовят такой телефонный разговор. Та послухайте, він уже більше місяця як діючий президент Сполучених Штатів Америки. Я вам розкажу, як було з Трампом. Коли Трамп обирався президентом, то він ще не пройшов інавгурацію. По-моєму, чи не 4-м або 5-м Порошенко вже встиг до нього передзвонити. Ще до інавгурації. Він розумів, що йому треба налагоджувати контакти з новим президентом Штатів. Тут шанси втрачені. Навіть кримінальні справи по Байдену в Україні, які існували, я вже не кажу про те, що їх не треба було відкривати, але вони були закриті після інавгурації Байдена, під тиском громадськості після критики опозиції. От скажіть, як можна було Байдену говорити з Зеленським,
коли існували ще кримінальні справи, які підозрювали Байдена в тиску на Україну з якоюсь там метою. Одна із справ, між іншим, яка була закрита зовсім недавно, стверджувала звинувачення депутата Ріната Кузьміна і його колег, що нібито Петро Порошенко вивів з України $100 мільярдів на користь Джозефа Байдена. Можете собі уявити? Ви знаєте, чому я усміхаюся? Тому що це є абсурдно. Весь державний бюджет України на цілий рік складає втричі меншу суму, ніж інкримінувалося в цій заяві. І НАБУ під тиском суду, після рішення суду, порушило кримінальну справу, яку цілий рік вони розплутували. І через рік вони її закрили, тому що, звісно ж, там немає складу злочину, тому що в Україні навіть немає цих грошей. Я вже не кажу про те, що Порошенко ніколи в житті ніяких грошей з України ні на чию користь не виводив. Дякуємо дуже, пане Вікторе. Чухсагл у нас Віктор Околов був з нами на прямій зв'язі. Політтехнолог, народний депутат України 6-го скликання. Чухсагл у нас. Дякую вам. Мы уже упоминали про «Северный поток-2». Я бы хотела остановиться на этом вопросе чуть подробнее. Правительство Германии продолжит искать пути для диалога по отмене санкций против российского газопровода «Северный поток-2» с новой администрацией президента США. Об этом говорится в ответе правительства ФРГ на запрос фракции «Союз-90 Зеленые». Уряд Німеччини тісно погоджував проблематику екстериторіальних санкцій з партнерами в ЄС і брав участь як у 2020, так і в 2021 році у Вашингтоні в демарші кількох країн-членів ЄС проти цих санкцій США. Як і країни-члени ЄС, так і уряд Німеччини на двосторонній основі продовжить шукати шляхи діалогу з цього питання з новою адміністрацією США. Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Добрий вечір. «Северный поток» достроят? Запустят, как думаете? Ну, в нього перспективи туманні, як раніше казали, але це все ще впирається в те, що Європа хоче побачити мир в очах Путіна або економічний Європа теж? І вони, ну, бачите, ми її ідеалізуємо, що вона на боці України, але вона на своєму боці, свого бізнесу. Тому тут я з пересторогою можу коментувати, чи добудую, чи не добудую. Тому що ми пам'ятаємо свого часу, це не зовсім коректне порівнювання, коли в Україні казали, що не добудують цей Кримський міст, пресловутий, горизвісний, так, але ж його добудували. Тому я тут би був би обережний, тому що тут, там, де бізнес, там можуть бути несподівані. Я почему спрашиваю, достроят ли, вот мы сейчас услышали цитату от партии «Зеленых», и значит понятно, что Германия приложит все усилия для того, чтобы достроить «Северный поток-2» и каким-то образом попытается договориться с администрацией Байдена. Как вы думаете, вот все же Джозеф Байден в этих вопросах по сравнению с Трампом будет более гибким и попробует договориться с Германией, не портить отношения тем самым? Или же все-таки вот санкции против «Северного потока» будут сохраняться или даже усиливаться и сделают невозможным завершение его строительства? Ну, я, наприклад, не згоден з тим, що попередній мій колега казав, що шанс втрачений в стосунках з Сполученими Штатами. І в цьому контексті хочу наголосити, що Байден – це та людина, яка брала активну участь у руйнуванні Радянського Союзу. Тобто вона має досвід руйнації імперії. Я думаю, що припускаю, що він не є другом Росії. З останніх заяв ми чуємо, що він дійсно дуже тверезо оцінює перспективи американо-російських стосунків. І тому я думаю, що він не буде, як ви сказали, гнучким. Я думаю, що він буде прагматичним. А те, що шкодить Росії, йде на користь, в тому числі і Сполученим Штатам нинішній ситуації. Тому що Росія, як насправді, оголосила війну цивілізованому світу. І я думаю, що чим далі, тим більше будуть усвідомлювати західні лідери цей момент. Це протрезвіння прийде, але головне, щоб вона не прийшло, і усвідомлення це запізно. Тому я оптиміст в тому плані, що Сполучені Штати все-таки на боці України будуть і на боці цивілізованого світу.
Сегодня стало известно, что США ввели санкции против 7 высокопоставленных лиц из-за отравления Алексея Навального. Насколько это страшные санкции для России? Ви знаєте, якщо послухати росіян, так, або особливо їх вічного лідера Путіна, то вони санкцій не бояться. Але з іншого боку, та ситуація, яка відбувається в Росії, а особливо якщо відбуваються персональні санкції, вони потужно б'ють, але росіяни намагаються зберегти обличчя при поганій грі, але вони бояться санкцій. Я думаю, потужно що... це як? Вот если говорить о персональных санкциях, потужно це як? Эти люди, против которых ввели сейчас санкции, они в принципе, если говорить о ФСБшниках, да, они в принципе не выезжали, ну не будут они выезжать в ту Европу, ну не поедут они в Америку. Что дальше? Ну, ви знаєте, тобто вони, може, і не їздять, але я можу припустити, я точно не знаю, але гроші, які вони крадуть у російського народу, вони зберігають не в російських банках, бо вони знають, що це дуже погано закінчиться. Піде Путін або ще хтось, і ці гроші пропадуть. Це про тих людей, які, ну, тобто, розумієте, Сполучені Штати – це не діти, які можуть вірити якимсь забаганкам. Вони знають чітко, по чому вони б'ють. І вони знають, куди саме попасти, щоб було найболючіше цій персоналії. Тому я думаю, що така потужна країна з такими потужними спецслужбами не буде стріляти по горобцях, вона буде стріляти чітко в десятку. А в чем еще будет проявляться поддержка и помощь Джо Байдена, которую он постоянно декларирует? Нам? Да, конечно. Я думаю, що, дивіться, знову ж не зовсім коректно говориться про те, що не відбулося дзвінка Байдена Зеленському, Зеленського Байдену. Деякі американські експерти кажуть, що це і гарно на нинішньому етапі, і дуже правильно зроблено. Чому? Я думаю, що... Ну, розумієте, оця вся і внутрішня політика в Сполучених Штатах, там Україна, на жаль, на цей момент була не зовсім в позитивній конотації. І, ну, йому не на часі зараз такі речі робити, тому що якби ми не вважали себе Україною, ну, що ми україноцентричні, це правильно, але у Сполучених Штатів дуже багато своїх проблем, і, ну, скажімо так, ми, на жаль, не на першому плані знаходимося, але в полі зору Байдена, тому що він неодноразово про це заявляв зовсім недавно, про те, що весь світ повинен, цивілізований світ, я підкреслюю, повинен підтримати цілісність, територіальну цілісність України. Тому ми знаходимося в полі зору нинішнього президента, і я думаю, що новий посол в Сполучених Штатах теж буде позитивно діяти в цьому сенсі, щоб все-таки зробити те, що всі очікують, візит президента Сполучених Штатів – це максимум в Україну. І щоб він, зустрівшись з Зеленським, продемонстрував те, що він підтримує Україну не на словах, а дійсно, от навіть фізично. Тому я б сказав, що я стриманий оптиміст і думаю, що ще нічого не втрачено, все ще попереду. Байден дуже гарно знає Україну, і це на відміну від Трампа, при всій повазі до вибору американського народу, але Байден набагато більше в темі. І він набагато більше в темі, що Росія – це ворог. А у Трампа були нюанси, що це, ну, там є конспірологія, а є просто його вподобання до Путіна як мегалідера. Тому я думаю, що Сполучені Штати будуть на боці України, але треба трошки почекати. Дуже багато проблем у Байдена в своїй країні всередині, тому що Трамп, ну, дійсно зробив те, що свого часу Янукович, ну, можливо, я перебільшую, він не розколов країну в період виборів. Тому зараз Байдену треба шити Сполучені Штати, а потім вже переходити до більш далеких проблем територіальної маю на увазі. Дякую дуже, пане Олеже. Чув Сагул, нас Олег Лясний, віце-президент аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку. Ну а мы с вами не прощаемся, мы говорим вам до свидания. Буквально через несколько секунд смотрите информационную программу «Замана». Далее эфир телеканала АТР продолжит программа «Прайм» с Айдером Муждабаевым. Не пропустите. Корушкевич.
Кримську платформу представлено в ОБСЄ. Заступниця міністра закордонних справ України Еміні Джопар запросила країни-учасниці організації долучитися до Кримського перемовного майданчика. Вона також анонсувала майбутній інавгураційний саміт Кримської платформи у Києві 23 серпня. Дуже важливо спільно шукати відповіді на весь комплекс наслідків тимчасової окупації Криму і тримати цю проблему в постійному полі зору міжнародного співтовариства. Заступник міністра оборони України з питань євроатлантичної інтеграції Анатолій Петренко розповів про злочинну мілітаризацію окупованого Криму. Нагадаємо, 26 лютого президент Володимир Зеленський оголосив про створення організаційного комітету по підготовці і проведенню в Україні установчого саміту Кримської платформи, а також підписав указ про підтримку кримськотатарської мови та захист прав жителів Криму. Тероризм та екстремізм нам не притаманні. Учасники кримсько-татарського національного руху з Білогірська звернулися до народу на знак солідарності з бранцями Кремля. Кажуть, що ніколи не погодяться і не змиряться з брехливими звинуваченнями окупантів проти кримських татар, а багатовікова історія протистояння російським загарбникам навчила підтримувати одне одного і допомагати. Забирают наших старых братьев, у которых внуки, у которых в семьях не осталось мужчин. Мы находимся на своей родине. Мы крымско-татарский народ. И нам не присущи терроризм и другие экстремистские проявления. Сегодня арестовывают наших молодых братьев, сыновей, наших стариков, женщин. Завтра что? Будете младенцев арестовывать? Мы требуем освобождения наших братьев. Нагадаємо, 17 лютого кількома районами Криму прокотилася чергова хвиля масових облав. Було затримано 5 кримських татар – Азамат Еюпов, Яшар Шейхаметов, Ленур Сейдаметов, Тимур Ялкабов та Олег Фьодоров, який сповідує іслам. Їм закидають організацію та участь буцімто терористичній діяльності. Прогресу в переговорному процесі щодо обміну політв'язнями між Україною та Російською Федерацією немає. Про це адвокат Микола Полозов дізнався з розмови із першою заступницею міністра закордонних справ України Еміні Джопар та уповноваженою Верховної Ради України з прав людини Людмилою Денісовою. Понятно, что это происходит по вине российских властей. Они не хотят каким-то образом форсировать этот переговорный процесс. Они выдвигают те или иные заведомо невыполнимые требования для того, чтобы двигаться дальше. Но и именно Джипар, и Людмила Денисова меня заверили, что все равно украинские власти они предпринимают все необходимые усилия для того, чтобы спасти своих граждан із російських тюрем. З останнього звільнення політв'язнів минуло вже 1,5 року. Більш того, в останній групі був тільки один кримський татарин Едем Бікіров. За цей час окупаційна російська влада кинула до в'язниці кілька десятків нових людей за політично вмотивованими сфабрикованими справами, каже правозахисниця Тетяна Печончик. На її думку, тільки сильний міжнародний тиск може змусити Росію звільнити політв'язнів. Здесь очень важно привлекать внимание демократических стран мира к тому, что политические преследования продолжаются, и этому была посвящена работа нашей организации и многих других, чтобы не было соблазна сказать, что вот Россия, мол, отпустила Олега Сенцова, и уже все хорошо в Крыму. Нет, нехорошо. Более того, этот список политзаключенных еще и сильно вырос с тех пор. Более того, Россия, нам надо больше рассказывать, как Россия злоупотребляет своим собственным антитеррористическим и антиэкстремистским законодательством для преследования несогласных, для преследования по религиозному признаку активистов, журналистов и так далее. Окупаційний Верховний суд Криму повинен ще раз розглянути сфабриковану кримінальну справу щодо Юнуса Машаріпова. Таке рішення ухвалив 4-й касаційний суд Краснодара. Про це повідомив адвокат Олексій Ладін. За його словами, суд визнав, що доказів недостатньо. Раніше окупаційний суд Ялти звинуватив чоловіка
чоловіка у зберіганні і виготовленні вибухових речовин та призначив покарання у вигляді 4 років позбавлення волі. Більш того, так званий суд визнав, що Машаріпов не може відповідати за свої дії, призначивши йому примусове лікування в психіатричній клініці. Після цього захист подав апеляцію на це рішення, в якому виключили звинувачення лише по одному епізоду щодо зберігання і перевезення вибухових речовин, також визнавши неприпустимим докази біологічної експертизи зі збором зразків, які були зроблені насильно і без присутності адвоката. Суд отменил апелляционное решение и направил дело на новое рассмотрение в Верховный суд Крыма в ином составе суда. В настоящий момент защиту не в полной мере устроило это решение, и в настоящий момент буду принимать решение в скором, возможно, обжалование этого касационного решения. На думку самого Машаріпова, це помста за його правозахисну діяльність. Нагадаємо, 27 вересня 2017 року невідомі затримали Юнуса Машаріпова та побили. В результаті чоловіка доставили до окупаційного управління ФСБ в Ялті. Там його допитували про часті поїздки на материкову Україну. Проти нього порушили так звану кримінальну справу за звинуваченням у виготовленні та зберіганні вибухових пристроїв. Нібито Машаріпов збирався підпалити ліс на території Ялти, щоб буцімто дестабілізувати ситуацію у Криму. Зі слів Юнуса Машаріпова, в окупаційному суді під час допиту його піддавали тортурам. Камені з неба добивають 200-літні насадження. Кілька десятків жителів Фороса звернулися до російського президента Владимира Путіна. Вони обурені масштабною забудовою місцевого парку, де щодня вирубають ліси, а безцінні ліванські кедри, ялівці та інші рідкісні породи вивозять вантажівками. Галявини розпахані бульдозерами та бетономішалками, кажуть місцеві, а робітники зводять паркани. Протестувальники кажуть, окупаційна влада покриває знищення природної пам'ятки і вважають, що кремлівський керманич має натиснути на буцімто некерованих місцевих маріонеток. Мы не экстремисты, мы не называем и не призываем к беспорядкам, мы не проводим террористических акций, не проявляем какие-то хулиганские действия. Мы мирные люди, и мы хотим жить достойно на нашей земле в гармонии с природой. Спасибо, ваши крымчане. Черговий привід для перевірки документів. Окупаційна дорожня поліція Криму проводить спецоперацію «Антинавальний», щоб перешкодити акціям на підтримку так званого російського опозиціонера. Розмову з окупаційним даїшником записав кримський блогер Сергій Владимирович. Щоправда, після того, як він попросив поліціянта пояснити причину зупинки, старший окупаційного патруля заявив, що блогеру все почулося. Первый раз слышу причину остановки, проверка документов из-за того, чтобы кто поддерживает Навального или что-то такое, вот он сказал мне, не знаю. Мне кажется, вам послышалось. 9 українських бійців постраждали внаслідок підриву під Водяним на Приазов'ї. Військове авто натрапило на міну, одного бійця поранено, ще 8 травмовані. Постраждалих оперативно ушпиталили. Крім того, ворог відкривав вогонь по українським позиціям в районі Павлополя, Красногорівки, Водяного та Богданівки з гранатометів різних систем. А біля Красногорівки з великокаліберних кулеметів. Обійшлося без втрат з боку об'єднаних сил, а на обстріли окупантів відповідали вогнем. Основною метою дій російсько-окупаційних військ залишається провокування Збройних сил України на відкриття вогню у відповідь з подальшим звинуваченням у порушенні режиму припинення вогню. У кількох випадках противник обстрілював наші позиції одночасно із запитом на тишу, начебто через обстріл з боку Збройних сил України. Вище зазначені факти свідчать про те, що представники незаконних збройних формувань РФ продовжують демонструвати небажання виконувати раніше досягнуті домовленості. Кіна не буде. Чергову російську акторку не пустили до України через зйомки в окупованому Криму. Її завернули на прикордонному пункті литовища Бориспіль, куди порушниця прибула з Білорусі. Як повідомляється, жінка – заслужена актриса Росії Роза Хайруліна, яка буцімто прямувала на зйомки фільму в Україні. Але сюди їй тепер зась, бо неодноразово порушувала український кордон. Зокрема, брала участь в російському фільмі «Канікули президента», який знімали на окупованому півострові. Акторка-порушниця отримала заборону на 3 роки і її видворено назад до Білорусі. Вам будет закрыт въезд на территорию Украины сроком на 3 года. В случае, если вы пожелаете приехать в эти сроки, вам будет повторно закрыт въезд еще на
Доброго вечора. Знову в етері телеканалу АТР. Телемарафон Сейв АТР. Голос Криму має бути в етері, в ефірі. І так можна за новим правописом українським. І це питання, яке просто насправді має чи не має бути в ефірі. Це питання, воно риторичне, бо має лише одну відповідь. Має. Повинна бути, голос Криму повинен бути в етері. І ті, хто цього не розуміють, вони роблять велику помилку. Я маю на увазі тих представників української влади, які зараз займаються, давайте прямо скажемо, саботажем роботи єдиного кримськотатарського телеканалу АТР. І вже, може бути, ви чули вже, що вчора припинила, я надіюся, тимчасове мовлення на Крим на перше кримськотатарське радіо Майдан ФМ, яке просто, ми вимушені були припинити мовлення через великі борги провайдеру, який здійснює мовлення передач сигналу на Крим, на окупований Крим. І поки що не маємо можливості сплачувати ці гроші. Но в наступному під загрозою опинився дитячий телеканал «Ля-Ле», який є єдиним телеканалом у світі, який цілодобово здійснює мовлення кримською мовою, і завдяки якому кримські діти кримських татар стали розмовляти часто краще за батьків рідною мовою. І якщо далі буде блокування фінансування з боку уряду українського, то я не знаю, які там програми розвитку кримськотатарської мови вони розробляють і хочуть представити на так званій кримській платформі. Просто через те, що більше ніхто літературну нормальну мову з дітей не почує, просто її ніде не можна буде почути. Звісно, головне – це телеканал АТР, на якому ми зараз з вами. І ми продовжуємо вже 4-й тиждень, йде марафон Сейв АТР. Голос Криму має бути в ефірі. Мене звати Айдар Муждабаєв. І зараз я хочу представити вам гостя, який не в студії, а на інтернет-зв'язку. Але це дуже цікава людина, з якою я не бачився, не спілкувався вже, я би сказав, 100 років, насправді там пару років. Але це один із тих небагатьох вже людей, думкою яких я цікавлюсь, і які висловлюють свою думку, пишуть російською мовою. Це людина незалежна, людина, яка оцінює події в Росії і у світі, незалежно від позиції будь-кого. Це Константин Егерт. Я вітаю, Костя. Приветствую, Айдар. Привет, Кость, рад тебя видеть. Действительно, 100 лет не виделись. Я хочу с тобой обсудить, у нас тут такая тяжелая ситуация с нашим каналом, но это как бы проблема, понятно, что не к тебе это вопросы, но в рамках этого марафона мы все равно продолжаем информировать наших зрителей. У нас одни из самых, наверное, политизированных зрителей в Украине и в мире, кто нас смотрит, они действительно интересуются политикой и мировой, и самыми актуальными вещами. То есть мы люди, которые потеряли Крым временно, мы не можем не интересоваться и пребывать в каком-то состоянии холодильника такого, да, ждущего непонятно чего и набивающего желудок. Мы интересуемся тем, что происходит. И Константин Эггерт, человек, который анализирует это в режиме онлайн, постоянно в различных западных СМИ. И, конечно, начну сегодня с темы дня. Наверное, это те санкции, которые все ждали против России после отравления Навального. И все ждали этих санкций. В итоге Евросоюз, если я ошибусь, поправь меня, пожалуйста, ввел санкции против 4 чиновников путинского рейха. Значит, Америка, кажется, против 7. Вот как ты оцениваешь такой уровень и такой масштаб санкций? Или это только начало? Это санкции, которых следовало ожидать. Кстати, вот европейские санкции, они были предсказаны
за несколько недель до этого, что именно такими они и будут, ну, недели, может быть, 2 или 3 назад, моими коллегами из Deutsche Welle. Кажется, Соединенные Штаты добавили до 3 человек, но это абсолютно предсказуемо. Эти санкции против российских физических и юридических лиц, они вводятся не первый раз, и, конечно же, они не серьезно затрагивают как-то, в общем, ну, так сказать, основы российского политического режима, потому что ясно, что глава там российских тюрем, например, ну, едва ли ездит каждый месяц навещать свою виллу где-нибудь там в Портофино на берегу Италии или там яхту, которая припаркована на рейде Кан. Даже если они у него есть, что можно себе представить, скорее всего, они записаны на других лиц. Эти все люди, они входят в тот чувствительный круг сотрудников, так сказать, чиновников путинского режима, которые просто так уже давно за границу не ездят. Если они ездят, там, я не знаю, по подложным документам или как-то еще, то, ну, мне об этом неизвестно. Это, так сказать, дело расследователей, журналистов это разыскивать, но тогда ясно, что их будут ловить за поездку по другим документам. Но, так сказать, вот как Иван Иванович Иванов, там, условный, который обладает, возможно, каким-то имуществом на территории Евросоюза или Соединенных Штатов, скорее всего, этот человек, точнее, эти люди, они никуда не поедут. Поэтому это санкции, конечно, носящие символический характер. Они в долгосрочной перспективе, если говорить о том, что, наверное, да, все больше и больше людей, входящих в расширяющийся все круг, так сказать, слуг режима, они вот становятся куда-то там невъездными, но, наверное, в долгосрочной перспективе какой-то психологический эффект это имеет, но едва ли это сильно затрагивает суть, едва ли это сильно колышет Путина, по одной простой причине. Какое-то время назад, уже, мне кажется, году в 15-м, в общем, после уже там, захвата Крыма, после наиболее горячей стадии войны с Украиной, были введены жесткие правила для вот всех этих, так сказать, ну, просто людей в погонах, скажем так, касающиеся там, их выездов, ну, страны там, Евросоюза, не знаю, Соединенные Штаты, Канаду и так далее. Они к этому как-то уже привыкли. Им, я думаю, так сказать, отсыпают, что называется, там, кулечек конфет дома в виде возможности там, вести бизнес и приворовывать, ну, как это обычно бывает. И, в общем-то, конечно, сказать, что это было потрясающей основы какое-то решение, что Брюсселя, что Вашингтона, ну, об этом говорить не приходится. Ну, если давай честно скажем, это вообще пустой звук, поскольку для этих людей уже все и так ясно, они и так никуда не ездили. Ну, они ездят в Китай, наверное, в Вьетнам, я не знаю, куда они могут ездить. Да, в Дубай, да, но туда, куда можно, куда нельзя, давно не ездят. И я даже, у меня есть вообще другое мнение, я считаю, что вот такого рода санкции, они, наоборот, усиливают вот это фашио вокруг Путина, потому что, ну, как бы людям деваться некуда. Они уже волей-неволей уже к этой мафии все плотнее и плотнее прибиваются, они связаны одним пучком вокруг вот этого топорика в виде своего фюрера и так далее. Я просто помню, когда Алексей Навальный только вышел из комы, и он дал интервью, если мне память не изменяет, Шпигелю или кому-то еще сразу. Да ты читал все это. И его спросили как раз про санкции. Он как раз наполегал на том, что настаивал на том, что санкции должны быть адресными, ну вот против окружения Путина. Но я тогда сказал, и мне сейчас кажется, что это глубочайшая ошибка и его, и других, думать, что как эти санкции как-то могут повлиять на изменение отношения там, к правам человека, на агрессивность, внешнюю политику, вообще на что-либо. Вот, поскольку они вот, ну, в отрыве от секторальных санкций они вообще не работают или даже работают в обратную сторону, да? Вот. И я хотел бы твое мнение услышать и чуть дозадам вопрос. Может быть, это только начало, это такой вот как бы они показали ему, он так не чуть-чуть пальцем погрозили, а дальше будут что-то другое и не только персональные санкции. Как ты считаешь? Ну, если бы я знал, что там задумано где-то там в глубинах коллективного Брюсселя, коллективного Вашингтона, ну, я, наверное, значительно больше бы зарабатывал, как минимум. Но я этого не знаю, поэтому могу сказать одно. Ясно, что, в общем-то, пока что таких массированных, я не вижу, по крайней мере, шанса
введение каких-то очень массированных санкций, которые затронули бы действительно сектора там, российской экономики, там, условный Сбербанк там, или ВТБ или что-то еще такое. Потому что в западных столицах существует определенное представление о том, что нельзя восстанавливать против себя население, надо бить по элите. А элита в России действительно очень сильно, так сказать, она контролирует такие рычаги, так контролирует страну, что действительно врезать там по конкретному Ивану Ивановичу Иванову можно, а вот сделать так, чтобы много-много Ивановых накрыть и не задеть других, это сложно. И я бы сказал, что, например, если мы говорим о предложениях команды Навального, то она в какое-то время, так сказать, по-моему, до сих пор это сохраняется, я здесь просто не хочу за них говорить, я не их представитель, они говорили о том, что надо расширять круг персональных санкций, тогда затрагивайте, например, олигархов. Или затрагивайте членов семей, связанных с теми или иными фигурами режима. Этого пока не происходит. И это те просьбы, условно говоря, команды Навального, которые ни Европейский Союз, ни Соединенные Штаты пока не выполняли, и я не вижу, выполнят они это или нет. Если говорить о, например, наибольшей, наверное, угрозе, которую могут испытывать по этому поводу в Кремле, это, скорее всего, какие-то решения, которые могут принять Конгресс Соединенных Штатов. Но Конгресс пока ведет какие-то, так сказать, дискуссии на разные другие темы, по понятным причинам. После смены администрации сейчас Америка поглощена домашними делами. И я, честно так сказать, не вижу в ближайшее время какой-то очень ясной, очень мощной какой-то акции Конгресса в этом санкционном поле, которая внезапно всем представьте, сказали, вот это да, это ж надо, что они откололи. Поэтому, мне кажется, все будет продолжаться приблизительно в этом аспекте. Кроме того, не забудем еще одну вещь, я хотел бы напомнить. Когда Путин выступал на Мюнхенской конференции по безопасности, несколько буквально дней, пару недель назад, что ли, он довольно четко, так сказать, обратился и к Давосскому форуму, кстати, тоже обращался, и говорил о том, что вот, смотрите, если санкции затронут какие-то очень жизненно важные вещи, то, смысл такой, я ни за что не ручаюсь. Я это как-то излагаю, так сказать, в общем. Было ясно, что это такая завуалированная, но очень четкая угроза. И я думаю, что это то, чего сейчас, в разгар пандемии особенно, Европейский Союз, да и Соединенные Штаты явно не хотят, что называется, с этим дело иметь. И я думаю, что эта путинская угроза, как, наверное, это не было неприятно ни тебе, ни аудитории телеканала, эта угроза, я думаю, сработала. Ее считали и решили, что, знаете, нам не надо, чтобы, так сказать, например, контролируемые Россией территории на востоке Украины были внезапно объявлены, так сказать, что их Россия официально принимает под свою защиту. Я не знаю, как это назвать. Юридический контроль, фактический контроль, это можно 28 вариантов этого придумать. Помните, когда в начале года десант российских пропагандистов высадился в Донецке, если я не ошибаюсь? Да, конечно, да. Сигнал, я думаю, был, как принято говорить, сигнал это был считан, что, ребята, мы перебьем еще больше горшков в вашей лавке, если вдруг вам в голову придет сделать что-то такое, что реально ударит по политическим, не по политическим, а скорее по экономическим основам российского режима. И, вот, пожалуйста, что мы имеем. Хорошо, директор ФСИН не поедет в Париж, он и так туда бы не поехал. Как не поедут представители высшей чины администрации. А если надо, сделает исключение, если надо ехать на очередной нормандский формат и, так сказать, откроют зеленый коридор. Не забудьте еще одну вещь. Значительная часть российских высших чиновников имеет дипломатические паспорта. И есть взаимное признание этих паспортов с Европейским Союзом. И это тоже канал, по которому, как я понимаю, это мое понимание, оно может быть не
неполным, скажем так, они тоже могут ездить. Поэтому, ну, приняли, но что это? Слушай, как раз чуть-чуть в сторону отойти, вот про визы ты вспомнил, про проезд. А вот Латвия объявила, кажется, да, Соловьева, пропагандиста, нежелательной персоной. А это как-то влияет на его путешествие в остальные страны ЕС? Потому что я споры всякие видел, я не вникал, но тебе, наверное, видней. Ну, насколько я понимаю, все-таки для этого необходим некий общеевропейский формат согласия всех. То, что там Соловьев, наверное, и так не поедет в Латвию, это, в общем-то, ясно. Или там в Литву, или в Эстонию. А на самом деле это все не является, не бьет очень сильно по всем этим людям. И я бы сказал, что, конечно же, на сегодняшний день, особенно учитывая пандемию, назовем вещи своими именами, пока не дай бог, не зашла речь о новой горячей фазе российско-украинского конфликта, это никого ни в Брюсселе, ни в Париже, ни в Берлине, ни, собственно говоря, и в Вашингтоне особенно волновать не будет. И, кстати, хотел бы обратить внимание на то, что хотя вот эти санкции приняты параллельно, но что этому предшествовало? Администрация Байдена, во-первых, так сказать, пошла на продление договора об СНВ на 5 лет, таким образом сняв то, что предлагала предыдущая администрация, администрация Трампа, продление договора на год, и затем очень интенсивные переговоры, куда много что могло бы быть связано, потому что, прямо скажем, Кремль не может себе позволить новую гонку вооружений, на это просто нет средств. Это даже не Советский Союз Горбачевской эпохи. И таким образом был снят, ну, скажем так, администрация Байдена очень серьезный, ну, рычаг переговоров с Москвой. Она от него отказалась. То есть переговоры будут идти, 5 лет, а не год. Срочность не та, нажим не то, давление не то. Ну, а то, что там Тони Блинкен, новый госсекретарь, будет более жестко там говорить, чем Майк Помпео. Кстати, Майк Помпео довольно жестко говорил, если говорить о риторике. Так, ну а что Путину? Ну, поговорили одни, поговорили, он уже привык к этим разговорам. Ему это абсолютно не горячо, не холодно от этого. Ну, говорите, ребята, если вам надо. И в этом смысле я не вижу также, чтобы администрация Байдена что-то такое серьезное предпринимала в ближайшее время. И ясно, что если мы смотрим сейчас на приоритеты смещаются в направлении там, Китая, Азиатского, Тихоокеанского региона. И это, в общем-то, ну, Путину на руку. Потому что, может быть, в какой-то момент, а такие разговоры в Вашингтоне, ну, и они не очень активно ведутся, но они есть. Кто-то скажет, а вы знаете, а давайте, поскольку Китай это действительно вызов 21 века, он, кстати, и для России вызов 21 века, только Путин об этом боится говорить. Ну, если это такой вызов 21 века, давайте мы сделаем то, что сделал Никсон скоро уже 50 лет назад. Договоримся, только Никсон договорился с Китаем против Советского Союза. А мы пойдем объясним Путину, какой опасный для него Китай, и, может быть, мы сделаем Путину союзником в борьбе с угрозой 21 века под названием Пекин. Ну, я не думаю, что это произойдет, но такие голоса в Вашингтоне тоже есть. На каком-то этапе, когда-то, может быть, то есть это где-то как-то может возникнуть. Я не говорю, что это возникнет завтра, сразу говорю. Поэтому на ближайшее время я не вижу больших вызовов для Путина. Они в долгосрочной перспективе есть. Они лежат в сфере российской экономики, и они лежат в сфере психологии. Просто если ты сидишь на одном кресле 20 лет, в одном кресле уже больше 20, ты начинаешь надоедать. И это то, что ты надоедаешь, это никак не связано с тем, хороший ты, плохой, даешь ты деньги, ты просто надоедаешь. А тем более, когда Путин сейчас не может раздавать деньги, как он раздавал их раньше. Их просто не хватает. Но это медленно очень работает против. Но тут очень важно слово «медленно», потому что это может быть годы. Навальный, который был действительно, я знаю, к нему относятся очень по-разному в Украине, и аудитория канала к нему относится, наверное, ну, мягко говоря, не одинаково. Но Навальный был, конечно, вызовом для Кремля. Сегодня
он упрятан на зону, и он упрятан для начала, на мой взгляд, к сожалению, только на 3 года. А дальше это можно открывать эти уголовные дела серии. И я думаю, в ближайшее время мы увидим, что Навальный будет находиться вот в этой зоне под Владимиром. Через какое-то время, через давление на его соратников, через другие посадки, через давление, возможно, к сожалению, на его родственников, и его брата прежде всего, Путин может начать делать новую историю, раскручивать новую историю под условным названием «Ходорковский-2». Давайте, я вам отдам Навального. Пусть он уедет. В эмиграцию. В эмиграции он мне не страшен. Пусть открывает 28 YouTube-каналов, занимается расследованиями. Вы же гуманисты в Европе. Ну, возьмите его, пожалуйста, договоритесь, пришлите мне, там, я не знаю, эмиссара Папы Римского или там очередного, ну, Геншер умер, ну, найдут кого-нибудь, кого прислать. Есть уважаемые люди. Лауреаты Нобелевской премии, там, ну, не знаю. Заберите. Вот я вам дам живой, мы с ним ничего делать не будем. Приедет здоровенький. Только заберите. И много, так сказать, ну, это же вопрос всегда, одна человеческая жизнь или что-то такое большое, да, там, геополитика и так далее. Спасем жизнь Навального. Это тоже реально. Я думаю, Путин будет играть в эту игру. Другое дело, что Алексей Анатольевич, конечно, себя показал в последнее время борцом, и он может сказать нет. Насильно, так сказать, не вывезет. Хотя, напомню, почему? Случаи, ну, почему? Спокойно вывезут. Да, как советских. Вывезли, посадили в самолет, раз, да? Очнулся на летном поле где-нибудь в Кёльне, тебя делегация встречает. Тоже может. Конечно. Путин будет заниматься тем, чтобы сейчас разгромить сеть Навального по всей стране, активистов, и затем его, так сказать, попытаться выпихнуть. Мытьем, не мытьем, так катанем, как говорят по-русски, выпихнуть его за пределы России, где он пополнит, так сказать, ряды очень там, хороших иммигрантских людей, которые будут на конференции ездить и так далее. Таков я не говорю, что Навальный будет так действовать, но я так формулирую план Кремля. Потому что, ну, Навальный, так сказать, не 100-баксовая бумажка, чтобы всем нравится, но он, конечно, представляет угрозу этому режиму, пока он находится на территории. Но я не ожидал, что наши мнения настолько сильно совпадут, поскольку я уже давно сказал, что они вот и по сценарию Ходорковского Путин, возможно, будет действовать, будет держать Навального. Конечно, он может держать его сколько захочет, разумеется, да, это в его фараонской голове. Но а вот давай так тогда прикинем. Просто так он никого никогда не отдает, да? На что или на кого Путин может сейчас выторговывать у Запада Навального, который Запад, ну, как бы, он взял его типа себе под защиту, и как бы там Эмнисти что ни говорил, но все-таки человек, какие бы ни были его убеждения, высказывания там, да, но он все-таки был действительно отравлен боевым ядом и так далее. В любом случае это как бы преступление, признанное Западом уже в целом, да, это терроризм такой. Вот. Хотя, знаешь, помнишь, простили самолет, сбитые ракеты, как бы и там и немцы были, и голландцы. И я, кстати, был уверен, что и Навальный сойдет, в принципе, с рук, и вот он сходит с рук, в принципе. Но он как физическое лицо существует, как фигура, и существуют интересы у Путина. Но я условно говорю, Виктор Бут какой-нибудь в Америке, который там тянет лямку за родину мать, да, или Северный поток-2, который тянет трубу, все никак не дотянет. Вот что может быть предметом торга со стороны Путина для этой чувствительной Европы и Запада, которые там за одну жизнь готовы чем-то поступиться, а бывает даже и принципами какими-то? Хороший вопрос. Во-первых, я думаю, что здесь наконец-то, вот ты ждал, когда же мы с тобой не согласимся, и вот наконец мы с тобой в одной вещи не согласимся. Я думаю, как раз проходящий в Гааге процесс по делу рейса MH17, да, так сказать, на малазийского лайнера, я думаю, что это одна из вещей, которые действительно беспокоят Кремль. Я об этом не раз писал в своих колонках на... Вот дай бог бы, Костя, я просто не видел этого раньше. Вот я раньше этого не замечал все эти годы. Я думаю, что замечает. Я думаю, что создание, так сказать, вот этих фейковых расследований, которые пытаются, так сказать, сбить с панталыку российское общественное мнение, в том числе и мировое общественное мнение, даже какие-то там левые голландцы, которые вдруг стали, так сказать, очень активно выступать в защиту фактически Кремля. Я думаю, что этот процесс очень-очень волнует Кремль, потому что, я об этом не раз писал, потому что когда говоришь, ну, среднему западному человеку, вот человек, ну, вот какой-то вот с улицы такой, да, обычный, там, я не знаю, Жан Дюпон,
Генрих Шмидт. Да, вот Путин, это Украина, там, Навальный. Но это для него бесконечно далеко. А когда ты говоришь, ну, условно говоря, самолет, в котором ты мог лететь, там, европейцы и так далее, ну, мог человек лететь в точно так же, почему нет? Отдыхать в Малайзии. Это немножко ближе. И я думаю, что и с точки зрения общественного мнения, и с точки зрения того, что у меня нет никаких сомнений, что суд в Гааге через год, это будет через 2, это может долго продолжаться процесс. Локерби, процесс по поводу авиалайнера, разбитого над Шотландией в 1987 году, продолжался тоже 5 лет. Но до конца докопаются. Я как-то писал, могу повторить в эфире, что я как писал о своем разговоре с одним из сенаторов Нидерландов, членов Верхней палаты парламента. Я его как-то спросил, говорю, ну где-то могут остановиться, почему они будут докапываться, там, что, как? Сказали, нет. Наш суд докопается до того, кто отдал приказ и кто влиял на ситуацию. Они не остановятся там, ну, на условном майоре Сидорове. Дойдут до конца. Дойдут до тех, кто несет политическую ответственность. Ясно, что это не майор Сидоров. Это в долгосрочной там, или среднесрочной перспективе Кремль очень-очень волнует. Но, возвращаясь теперь к вопросу, поэтому вот это, если сказал бы, если что и есть, что вот лежит камнем на сердце у коллективного Кремля, это, конечно, процесс Голландии. Потому что на него невозможно никак повлиять. Это не левая партия Германии, это не французские коммунисты, это не там какие-нибудь там ультраправые. Ничего ты не можешь сделать с голландским судом. Что касается Навального, ну, я не знаю, будут ли его там менять на условного Виктора Бута, возможно, да, это такие вопросы лежат, ну, это гадание на кофейной гуще. Но, конечно, Путин будет играть на этом, так сказать, чувстве гуманизма. Он, конечно, будет всячески пытаться решить этот вопрос через какое-то время. Потому что глубокое убеждение в Кремле – это то, что эмигрант не опасен. Эмигрант ничего сделать не может, какой бы там ни был YouTube, там, глобальные там, сети и так далее, это не опасно. Вот таково в Кремле убеждение. Другое дело, Айдер, я скажу так. Чем чаще вы убираете людей, которые оппонируют вам, ну, исходя из каких-то принципов, исходя из каких-то, ну, более-менее внятных политических позиций, тем сильнее вы приближаете хаос, тем более радикальной будет следующая вам оппозиция. Потому что святое место, как говорят по-русски, пусто не бывает. Недовольные будут, и значит, чем больше вы убираете, ну, вменяемых, тем более радикальные люди будут приходить им рано или поздно на смену. Но это, видимо, Кремль не очень волнует, потому что их идея такая: чем страшнее альтернатива, тем больше будут, так сказать, дорогие россияне, как говорил Борис Николаевич Ельцин, говорит, ну уж лучше пусть будет Путин. На этом они играют, на этом прекрасно, вы знаете, они играют на Западе, угрожая приходом страшного русского фашизма, всех этих наших, так сказать, любимых, очень нервных, как любит говорить Владимир Путин, европейских партнеров, особенно к западу от реки Одер. Вот. Ну, пока он в эту игру играет, и пока, манипулируя, так сказать, там, человеколюбием, гуманизмом и так далее, он в нее играет относительно успешно. Поэтому посмотрим. Многое зависит от Алексея, который может лично попытаться отказаться. Это, повторяю, если тебя связали, посадили в самолет, а что ты сделаешь? Если так-то будет. Ну, потом, как Солженицын забыл, куда, в Цюрих, по-моему, приземлился самолет, говорит, здрасте. Он даже в своих мемуарах писал, что я, говорит, не знал, куда я приземлился, я, увидев какие-то немецкие дела, я даже не знал, в ГДР я или нет, я, так сказать, хотел кричать по-немецки, я русский писатель Солженицын. Ну, там все, конечно, знали, кого язык. Почитайте ее в мемуарах, подался селенок с дубом. Ну, на это Путин рассчитывает, конечно. Ему не нужны, он хорошо знает, что ему не нужны люди, оппонирующие ему внутри страны. Ну, кроме фейков, там, Зюгановых всяких и так далее. И я думаю, что Навальный с его движением, с его организацией, конечно, для него угроза. Повторяю, как бы к нему не относиться. И эту угрозу Путин будет стараться отдалить
от российской почвы и сделает для этого все. Посмотрим. Но я уверен, что какие-то вот там в кавычках гуманитарные переговоры будут. И видя сейчас и позицию Берлина, и позицию Парижа, готовы продолжать разговор, и не очень понятную позицию администрации Байдена, которая, кстати, отказалась вводить санкции против немецких компаний, строящих газопровод «Северный поток-2». Вот. Путин это все считывает как слабость. Я всегда объясняю вот этим самым западным партнерам, что Кремль существует в очень простой системе координат. Две оси, вот как в школе мы изучали на уроках алгебры. Одна ось – сила, слабость, другая ось – уважение, презрение. И вот вы чертите, так сказать, в зависимости от ваших действий, вас помещают в один из четырех квадратов в этих двух пересекающих системах, осях координат. И, в общем-то, это довольно легко понять, но я думаю, понимают это как раз в основном к востоку от Одера, в Центральной и Восточной Европе и Балтии, может быть, в Швеции, в Великобритании, но значительная часть европейских стран либо не понимает этого, либо делает вид, что понимает. И мы слышим это постоянно. Без Путина не решить вот ту или иную проблему. Да, ну, там, Сирию, условно говоря. Но Путин, с моей личной точки зрения, я, как тебе известно, вообще ближневосточник по первому образованию, тоже в Сирии бывал много раз. Ну, Путин во всех этих там, проблемах, да, там, Сирии или будь там, вопрос Ирана, он скорее часть проблемы, чем часть решения. Но эти мантры, которые повторяются, особенно в европейских столицах, они будут продолжать повторять, потому что конфронтация многих пугает, назовем вещи своими именами. И да, на этом Путин будет продолжать. И в этом смысле то демократический настрой, ну, демократическая Россия, которая существует, она существует в Москве и в провинции, люди, которые хотят другой России. И Украина во многом заложники этих настроений, ну, прежде всего, конечно, европейских элит. Костя, скажи, пожалуйста, если можно коротко по Северному потоку, я задам вопрос, будет, не будет построен, и не кажется ли, что действительно там США чуть-чуть поступаются в отношении немцев, и все-таки пойдут им на уступки и дадут достроить этот поток? Ну, и насколько я понимаю, план Байдена такой: не вводить санкции против немецких компаний, но продолжать говорить с Берлином с тем, чтобы Северный поток, может быть, так и достроят, но не загрузят. А как это так? На мой взгляд, достроят, но не загрузят? Вот хороший вопрос. Я тебе его могу тоже так задать. Непонятно. Не хотят. Был такой страшный в кавычках Трамп, который всем грозил, стучал, как Хрущев, ботинком по столу. Вот мы не хотим. Мы хотим с нашими трансатлантическими союзниками разговаривать вежливо. Но, понимаете, союзники союзникам рознь. Если мы посмотрим на то, какие перемены грядут в Берлине с новым канцлером, Армином Лашетом, который будет в сентябре уже, наверное, канцлером, скорее всего, после выборов. Это человек, значит, даже более мягкий, чем Меркель, желающий продолжать говорить с Москвой. Не очень понятно, как в этой ситуации Байден может, скажем так, развернуть вот этот немецкий пароход. И более того, можно ли в этой ситуации верить обещаниям, которые дала Меркель, что договоренности с Москвой такие, что транзит через Украину все равно сохранится вне зависимости от того, заработает трубопровод. Знаешь, Костя, вообще договоренность с Москвой уже после этого смешно становится, да? Что же мы 20-й раз на эти грабли-то наступает Запад уже? Просто смешно. У меня такой есть любимый мем. Такой, ну, словесный. Называется Будапештский меморандум. Давайте вспомним Будапештский меморандум, и нам все станет ясно. И давайте снова подпишем еще какой-нибудь меморандум с ним, да. Да, можно еще, бумага-то все стерпит. Вот, поэтому производителей качественной бумаги надо поддерживать в результате коронавируса. Можно, так сказать, подписать что-то. Поэтому я думаю, что этот расчет, конечно, есть. Но другое дело, что существует Конгресс, который на это может посмотреть совершенно иначе. И я думаю, что, конечно, в Берлине будут до последнего опасаться того, что будет делать Конгресс. Но администрация Байдена ставит более широкие для себя задачи. И, если честно,
Соединенные Штаты еще при Обаме начали переориентацию на главный вызов, главного врага, это Китай. Я, кстати, соглашусь, что да, это там, вызов 21 века, конечно. Но в этой связи, кстати, он вызов и для России. Если бы в России было правительство, которое, так сказать, защищает национальные интересы... Ну, не будем фантастику научную, не будем заниматься. Да, ну, научная фантастика, как было в старом брежневском анекдоте, у нас на 3-м этаже библиотеки. Так вот, если говорить о Байдене и об Америке, то, конечно же, там со времен Обамы через администрацию Трампа к сегодняшней фокусируется на Китае. И в этом смысле, мне кажется, Путину опять повезло. Если он не будет откалывать какие-то там очень мощные номера, то, в общем-то, он может рассчитывать все равно на поддержку части Европы. И всегда есть возможность рассчитывать на то, что он, ну, не он лично, весь комплекс проблем, связанных с Кремлем, всегда не будет проблемой номер один для Вашингтона. И это объективно, да. Кость, смотри, сейчас говорят многие о том, вот об этой риторике путинской, воинственной, о том, что там этот неудачный полуграф Толстой, потомок, там сказал, что мы выйдем из Совета Европы, отовсюду выйдем. Ну, то есть смысл такой, что мы отвязываемся, да, и дальше намеки на Украину идут. Ну, понятно, на кого первым нападут, понятно, что не на Швейцарию и не на Францию, да. Вот Украина — это то, что наиболее очевидно. Во-первых, как ты думаешь, способен ли Путин на большую войну с Украиной? И если вдруг она начнется, как будет реагировать мир? Я не думаю, что речь пойдет о каком-то, так сказать, таком, ну, варианте мега-боевых действий. Потому что здесь даже европейским, так сказать, людям, которые хотят, чтобы все было тишь, гладь и Божья благодать, даже им будет тяжело, ну, так сказать, в случае там, ну, метафорического броска на Мариуполь, на это не обращать внимания. Кроме того, очень важно, в России так называемый предвыборный сезон, так называемые выборы в так называемую Государственную Думу. Значит, в этой связи, конечно, можно ожидать в теории, что Путин предпримет что-то в отношении, правда, уже контролируемых территорий востока Украины. Но ты имеешь в виду присоединение вот это, да, типа? Да, какая-то форма, потому что сейчас в условиях, когда Навальный и его люди и протесты, которые мы видели в последние недели и месяцы, действительно бросили, надо понять, действительно бросили вызов путинской системе, есть очень серьезный соблазн. Во-первых, отвлечь общественное мнение новой маленькой победоносной кампанией, а во-вторых, тем более ее не придется особенно вести, потому что эти территории де-факто контролируются уже. А во-вторых, что очень важно, поставить оппозицию, не фиктивную оппозицию, там, не коммунистическую партию Зюганова в Думе, а реальную оппозицию, которая вот выходит на улицы перед выбором, ну, коллективного Навального, условно говоря, перед выбором. Либо вы поддерживаете то, как мы пришли на, как призывала Маргарита Симонян, так сказать, на помощь братскому народу там, Донбасса, значит, вы не поддерживаете этого. Ну, вы русофобы, агенты ЦРУ, то, что мы всегда говорили, вот, посмотрите, эти люди ненавидят русских. А если вы займете позицию, ну, тут надо, с одной стороны нельзя не сказать, с другой стороны невозможно не отметить, о, ну, смотрите, даже вот оппозиция, которая нас критиковала, выходила на улицы, значит, она даже здесь, даже оппозиция нас поддерживает. То есть, как любил говорить бывший президент Клинтон, win-win situation, да, для Кремля. Что так, выигрывает. Слушай, скажи, Костя, по Беларуси, вот у нас остается буквально 2 минуты, не больше. Ведь, ну, все-таки прямое присоединение, в кавычках, Донбасса означает, ну, как бы, наверное, другие санкции, и Минские соглашения будут порваны со стороны России именно, да, хотя они и так не работают, в принципе, но фиктивно работают. А не проще ли подарить россиянам дорогим Беларусь, и против чего действительно и навальновские не будут возражать? Нет? Вот 2 минуты. Во-первых, я не думаю, что навальновские не будут по этому поводу возражать, потому что даже если представить, что это произойдет внутрь России, импортируются очень неизвестные, скажем так, территории с точки зрения политической, на которой
непонятно, что будет. Ну хорошо, большинство будет за, все равно, большинству понравится. Да. Ну, я бы не... Смотрите, Путин, Кремлю коллективному нужен некий очень яркий жест. Средний Иван Иванович из Томска, простой российский человек, российский гражданин, он не думает о Белоруссии так, как, скажем, он там 6 лет назад или 7 лет назад думал о Крыме. Ну, не думает он так. Это не будет таким подарком. Кроме того, в Беларуси существует оппозиция Лукашенко, которая станет оппозицией Путину, несомненно. И я не думаю, что это та тема, которая для Путина будет долгосрочно выигрышной. И я думаю, что этого не произойдет, в том числе и потому, что путинская задача, на мой взгляд, а Путин себя провозгласил для всего мира главным специалистом по борьбе с так называемой, в кавычках, сменой режима, которую осуществляет всегда зловредная Америка, зловредный Запад. Так вот, в этой ситуации он будет поддерживать Лукашенко до конца. Это для него очень важно, показать, что он своего брата-авторитария в беде не бросает. Это принципиальный политический момент. Спасибо, что принял участие в нашей программе. Почаще бы встречаться, если будет возможность, потому что я большую часть времени молчал, даже ничего не говорил. Вот то, что про Лукашенко, это то, что сразу пришло в голову после того, как Путин его признал, что он его не бросит. И вот эти аналитики, что Путин кого-то бросит, Путин живет по мафиозным понятиям, он так не ведет себя, да. Но спасибо большое, что был в эфире АТР, Кость. Всего доброго, до новых встреч и всем зрителям нашего телеканала желаю твердости духа. Я прошу всех, кто может подписываться на наш Patreon, там любой уровень поддержки можно выбрать и быть причастным к спасению канала АТР реально каждый месяц, ежемесячный донат. Подписывайтесь на наш YouTube, пишите о нас, говорите о том, что такое для вас АТР. Все больше людей ставят себе аватарки в соцсетях АТРовские, и в оккупированном Крыму, и в Украине. И можете мне поверить, что мы не складываем рук, это мягко говоря. Мы ищем новые и новые выходы из ситуации. Мы привлекаем все новых и новых западных партнеров, выходим на различные западные организации, на представителей других государств. И будем говорить о том, что наши чиновники нарушают ассоциацию с Евросоюзом, не прислушиваются к мнению Европейского Союза, демонстративно игнорируют поддержку коренного народа Крыма и делают, в общем, другие неприглядные вещи, которые, на наш взгляд, нужно немедленно исправлять. И с таким чемоданом без ручки на крымскую платформу, ну, как бы спокойно не зайдешь. И мы будем говорить об этом неустанно, потому что за нами Крым, за нами люди, которые нас смотрят и в Крыму, и ждут там Украину и свободу. Всем доброго, смотрите АТР дальше. Qrim platformasi OBSE'de taqdim etildi. Ukraina Tashqi ishlar nazirining birinchi muavini Minejipar tashkilot a'zolari olgan memleket temsilchilarini Qrim muzokara maydoniga qo'shilmaga chaqirdi. Bunga beraber u Qrim platformasining sammiti Kiyevda avgustning 23-da kechirilajagini xabar etdi. Дуже важливо спільно шукати відповіді на весь комплекс наслідків тимчасової окупації Криму і тримати цю проблему в постійному полі зору міжнародного співтовариства. Ukraina Mudofaa nazirining Avropa-Atlantik integratsiyasi masalalari bo'yicha muavini Anatoliy Petrenko Qrimning qonunsiz militarizatsiyasi haqida ta'rif etdi. Fevralning 26-sida prezident Volodymyr Zelenskiy Qrim platformasining tashkiliy komiteti qurilgani haqida e'lon etgan edi. Bunga beraber shu kuni Qrim tatar tili inkishaf etmasini qo'l tutib ishg'ol etilgan Qrim sakinlarining haqlari qo'rchalanmasi fermanini aydınlatdi. Qrim tatarlarının terrorizm ve ekstremizmge içte alakası yok. Qarasuv bazarda yaşagan Qrim tatar milli hareketçileri halkka açık video müracaatda bulunup, siyasi mabuslarga qol tutqanlarını ve onlarının qorantalarının birdemlik olganlarını ayttılar. Halkım korkmanız Allah'tan başka bir kimseden. Hartlarımız öyle yaptı. Analarımız, babalarımız sürgünlüğe bastığı zaman, sürgünlüğe çıktığı zaman Kur'an'ın çıktar, Kur'an'ın kayıttar. Şu mübarek kitaba göre bugün biz böyle ağlardamız. Niçin?
ezan sesleri meydana çıktı. İslamiyet'i anlayan, fikirleri bilen bağlar çıktı. Kur'an okuyan yaşlarımız var. Bugün o yaşları bizden çekip alırlar. Kartlarımızı çekip alırlar. Razı olmanız, bu yalanlara, bu tene batmanız, kabul etmeniz. 200 yıl verse de bu zulümleri gördük, şimdi de görüp geliyoruz. Onun için bizim kuvvetimiz birlikte. Biz hepsimiz Kırım Tatarımız, biz hepsimiz Müslümanımız. Birbirimize kol tutmak gerekmiz. Birbirimize yardım etmek gerekmiz, destek olmak gerekmiz. Biz birbirimize destek olsak, birlik olsak biz enerik. Galibi bizim olacak. Hapsılda haksız yerde yatan din kardeşlerime de sen yardımcı ol da yarabbim. Ballarına, torunlarına, soy akrabalarına, ana baba, baba katanalarına kavuşsunlar yarabbim. Amin. Be hürmeti seyyidimizin elhamdülillah rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha. Herkes okusun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malik yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim ve'd-dâllin. Amin. Allahu ekber. Fevralның 17-сінде Ярмаданның Бірқач районында Кутлеви полис тарамалары кечірілді. Нәтижеде 6 Қырым татары яқаланды. Азамат Эйюпов, Яшар Шихаметов, Ленур Сейдаметов, Тимур Ялкабов, Эрнес Ибрагимов и Олег Федоров. Hepsini Hizbut Tahrirga aloqasi бар deb terrorchilikda ve Rusiyada hakimiyatni kuchdan zabt etmay intiluvida qabatlaylar. Ishg'olchilar bugun aqaylarni, qart ve apaylarni tutalar, yarın ise ballarni yaqalajaqlarmi deb so'ray murojaat etganlar. Video murojaatni yazganlar, qonunsiz tutilganlar derhal azat etilmesini talab etdilar. Ukraina ve Rusiya arasında siyasi mabuslar dengishtiruvi bo'yicha progress yo'q. Buni advokat Nikolay Polozov Ukraina Tish ishlari nazirining birinchi muavini Menejipar ve Yuqori Shuraning inson haqlari vakilatlisi Lyudmila Denisova ile ko'rishgan so'ng xabar etdi. Понятно, что это происходит по вине российских властей. Они не хотят каким-то образом форсировать этот переговорный процесс. Они выдвигают те или иные заведомо невыполнимые требования для того, чтобы двигаться дальше. Но и Менеджипар, и Людмила Денисова меня заверили, что все равно украинские власти они предпринимают все необходимые усилия для того, чтобы спасти своих граждан из российских тюрем. So'nggi mabuslar azat etilmesinden 1,5 yil kechdi. So'nggi Dengishov gruppasida tek bir Qrim tatari Edembekirov bar edi. Bu vaqtdan beri ishg'olchilar uydirilgan siyosiy da'volar bo'yicha da o'nlarcha Qrim tatarlarini yaqalab hapsga tashladi dey aq qo'rchilachi Tatyana Pichonchik. Uning fikriga ko'ra tek xalqaro bosqisi Rusiyani siyosiy mabuslarini azat etmega majbur eta biladi. И здесь очень важно привлекать внимание демократических стран мира к тому, что политические преследования продолжаются, и этому была посвящена работа нашей организации и многих других, чтобы не было соблазна сказать, что вот Россия, мол, отпустила Олега Сенцова и уже все хорошо в Крыму. Нет, нехорошо. Более того, этот список политзаключенных еще и сильно вырос с тех пор. Более того, Россия, нам надо больше рассказывать, как Россия злоупотребляет своим собственным антитеррористическим и антиэкстремистским законодательством для преследования несогласных, для преследования по религиозному признаку активистов, журналистов и так далее. Юнус Машариповға нисбетен уйдырылған жинай даваны Қырымның Юқары Рус махкемесі ғайрыдан бақмалы. Бөле қарарыны Краснодарның 4-ші кассация махкемесі шығарды, деді адвокат Алексей Ладин. Оның сөздеріне көре махкеме избатлар етерлі олмағанны таныған. Бұндан evvel Ялтаның işgalçiler махкемесі Машариповны патлайчы maddeler işlеп шығарылмасы ве сақланмасында қабатлы оларақ танып 4 yıl апыс мұддетіні белгіледі. Мұне бәрібер өз әрекетлеріне сайып çıkmay deb onu mecburi psixiatriya xastaxanesine yollama karar alıngan edi. Apellasyon mahkeme ise bir epizod boyunca patlayıcı maddeler işlep çıkarılması boyunca kabahatını ret etti. Biyologik ekspertiza neticeleri kelişmegen izbat olarak tanılgan edi. Суд отменил апелляционное решение и направил дело на новое рассмотрение в Верховный суд Крыма в ином составе суда. В настоящий момент
защиту не в полной мере устроило это решение, и в настоящий момент буду принимать решение в скором, возможно, обжалование этого кассационного решения. Машариповнан өзі білдіргенне көре бұл ақ қорчылайжы оларақ фалиет көстергені үшін интиқамдыр. 2017 сенесі сентябрінің 27-сінде белі олмаған кішілер оны Ялтада тұтып көтеклеген. Нетижеде оны Ялтадаки ФСБ идаресіне кетіргенлер. Ондан не үшін Украина қытасына чоқ қатнағанны білмеге тырышқанлар. Нетижеде оңа низбетен патлайжы мадделер ішлеп шығарылмасы ве сақланмасы маддесі бойынша жинайдава уйдырылды. Санкедерсін о Ялта чевре четінде олған орманны яқып, Қырымдаки вазиетні кергінлештірмеге планлаштыра екен. Юнус Машарипов ишгалжілер махкемесінде қайдеткенне көре илк сорав деваманда оны азапларға оғратып, қабатыны өз бойына алмаға мечбур еткенлер. Семадан түшкен ташлар 200 еллық тереклеріні йоқ еті. Фаросның онларжы сакина Русия президенті Владимир Путинге видео мұражат язды. Оларына ерлі паркта башлатылған құржылы қачывлатты. Анда күн тереклер пычыла. Олар арасында қиметлі ве пек аз олған Любнан седірі. Наратлар ве дигер серек тереклер йықылып, юқарабаларынен алып чықалар. Ачылған мейданда бульдозер ве бетон ташыған машиналар чалышады ерлі сакинлер, ишчілер қора-қора. Наразылық хостергенлер айтқанна көре, ишгалчилер акимиеті ве полис хадимлері табиат қорығы йоқ етілмесіні өртмекте. Идари етілмеген ерлі ишгалчилер акимиетіне Путин тесір етмесіні талап етелер. Мы не экстремисты, мы не называем и не призываем к беспорядкам, мы не проводим террористических акций, не проявляем какие-то хулиганские действия. Мы мирные люди, и мы хотим жить достойно на нашей земле в гармонии с природой. Спасибо, ваши крымчане. Қырымда весиқаларына тешкірмек үшін да бір себеп. Ишгалжілерінің полис хадимлері антинавальный адлы мақсус операция кечіре. Боле шекілді Русия мұхалифіне қол тұтув акцияларыны оғыны алмаға істейлер. Гаи хадимлерінен субетні қырымлы блогер Сергей Владимирович язып алды. Полиция хадимінден тоқтав себеплеріні білмеге тырышқаны вақыт патрульде олған уйкен патруль хадима блогер малиматны доғры ешітмеді деп жауап берді. Первый раз слышу причину остановки, проверка документов из-за того, чтобы кто поддерживает Навального или что-то такое. Вот он сказал мне, не знаю. Мне кажется, вам послышалось. Жебеде 9 Украин арби водяной жыварындаки позицияларда патлав нетижесінде қазаланды. Арби араба майын үстінде патлаган. Бір Украин арби яраланған ве 8 арби сақатланған. Қазаланғанларыны дерал госпитальге еткізгенлер. Душман күчлері жебенің бір қач ноқтасында тұрған Украин арбилеріні граната ве құршунаты жетірті батларынен атешке тұтқан. Украин аскерлері сырасында ғайыплар yok. Ишгалжілерінің ұжымына Украин аскерлері қаршы атеш açtı. Основною метою дії російсько-окупаційних військ залишається провокування Збройних сил України на відкриття вогню у відповідь з подальшим звинуваченням у порушенні режиму припинення вогню. У кількох випадках противник обстрілював наші позиції одночасно із запитом на тишу, начебто через обстріл з боку Збройних сил України. Вище зазначені факти свідчать про те, що представники незаконних збройних формувань РФ продовжують демонструвати небажання виконувати раніше досягнуті домовленості. Кино олмайжақ Қырымда кечірілген чекімлерде іштирак еткені үшін дабы Русия актеріні Украинаға қоймадылар. Оны Борисполь авалиманындан кері Биязрусиге қайтардылар. Сыңыржылар хабер еткеніне көре бұл Русияде нам қазанған актер Роза Хайрулина. Украинада кечірілежек чекімлерге ел алған. Ама она Украинаға кірішінді 3 жылға ясақ. Чөнке о бір қач кере Украина қанунларыны бозып, ишғал етілген Қырымны зиярет еткен. Ярмадада президент татиллері фильмінде иштирак еткен. Вам будет закрыт въезд на территорию Украины сроком на 3 года. В случае, если вы пожелаете приехать в эти сроки, вам будет повторно закрыт въезд еще на 10.